всі операції, в яких я брав участь, вони так чи інакше були наступальні. Ти знаєш, ти для мене зараз так звучиш і відчуваєшся як такий дуже драйвовий козак. Нам потрібно багато людей, які мають воювати. Скажи мені, ти задовбався? Кожен день зараз я живу з відчуттям провини. Тому що я не там, де я був кілька тижнів тому. З якими думками ти сьогодні прокинувся? І виявляється, я дуже люблю спати в ліжку. Можливо, це навіть моє хобі. Усім привіт! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мій гість сьогодні особливий, Андрій Баштовий, головний редактор «The Village Україна» і боєць Збройних сил України, і мій добрий товариш. Андрій, привіт! Привіт, тільки колишній. Це не колишній, твій добрий товариш, тимчасово, а колишній тимчасово депюті. Ну, ти, а ні, ти як у червні... колишній головний редактор «The Village». Для мене це дуже важливо було стати колишнім головним редактором «The Village Україна». Теперішнім головним редактором є Ярослав Друзюк, мій екс-заступник. Вся відповідальність повністю на ньому. Я йому повністю довіряю тому, як він працює з проєктом. Для мене це принципово було важливо не тимчасово вийти з проєкту, не знайти собі тимчасову заміну. То я мав перемкнутися в момент мобілізації в абсолютно інший режим, перестати думати як журналіст, почати думати як не журналіст. Тобто це моя нова робота, повноцінна, фултайм робота. Після мобілізації просто... Сидіти на двох стільцях просто дуже складно. Це не прояснення, це для мене просто внутрішній суперконфлікт. Я наскільки розслабився, що навіть почав одягнув сережку сьогодні зранку. Я її зніму, бо вона б'ється об навушник і заважає слухати. Добре. Значить, ти в мене в голові просто, знаєш, як довгий час будеш головним редактором The Village. І про це прояснення, яке ти для нас, для всіх зробив, питань немає. І так немає питань до того, хто зараз є. Ярослав головним редактором, а ти тепер 100% боєць Збройних сил України. Де ти зараз? Я просто зараз у Києві, на дивані, і мені дуже дивно від цього, бо я ще не звик. Я ще не звик. А не звик ти до чого? Не звик до сидіння на дивані і до того, що є можливість спати в ліжку. За останній досить тривалий час можливості спати в ліжку в мене було мало, і виявляється, я дуже люблю спати в ліжку. Можливо, це навіть моє хобі. Спати на чомусь іншому на ліжку значно менш комфортно, але класно насправді теж. Просто це інше відчуття. Чи можеш ти сказати, чому ти зараз у Києві? І чи будеш ти залишатись у Києві? Чи буду я залишатися у Києві, я насправді не дуже знаю. Я як військовослужбовець маю виконувати накази, які прилітатимуть. Зараз я у Києві. До недавнього часу я не був у Києві, точно знав, що в мене такої можливості не буде. До недавнього часу мене перевели. Про своє переведення ще поки що публічно не говорю, але ну, тому що я сам ще розбираюся з тим, як це працює, але до зовсім недавнього часу я був командиром взводу, парашютно-десантного взводу 25-ї бригади. Тобто я був десантником. І ти затаскував один з багатьох українців, який затаскував операції з, хотів сказати, захоплення, але насправді ж навпаки виходить, з відновлення висіння українського прапору на Харківщині і на Херсонщині, правильно? Ні, не зовсім. Ти частково правильно, просто одночасно бути там і там мені не пощастило. Славна 25-та Січеславська бригада боролася якраз за Харківщину, північ Донеччини і зараз Луганську область. Це не якась секретна інформація, це публічна інформація. Можете перевірити на сторінках самої бригади. Вся харківська операція до Ізюма і операція до Лимана. Ми там прокаталися з хлопцями і зараз воюємо в Луганській області. Це секретом не є. Для мене це все ще дуже дивно звучить. І так, справді, один з багатьох. Просто, якщо нас слухають люди, які мають там досвід того, що називалося антитерористична операція, чи операція об'єднаних сил, чи мають досвід війни в перші місяці, цього повномасштабного уже вторгнення, їм мої досвіди можуть бути дуже дивними і нерелевантними. Мені самому іноді здається, що я вже просто навалюю і розповідаю просто якісь байки. Просто так склалося, що я за
півроку війни, жодного разу не брав участі в оборонних операціях. Тобто я тільки наступав. Ну, десантно-штурмові війська, вони якраз перш за все створені для того, щоб проривати лінію оборони, заходити фланги, виходити в тил, або щоб знищувати десанти супротивника, який проривається, але всі операції, в яких я брав участь, вони так чи інакше були наступальні. Тому весь мій досвід буде видаватися комусь, можливо, дивним в цьому випадку. І мені все ще видається дуже дивним. Я іноді якісь історії розповідаю, думаю, що ти ліпиш? Ну, не було ж такого. Потім було ж, ось на телефоні фоточки. Пруфи. З якими думками ти сьогодні прокинувся? Мені дуже дивно і некомфортно. Зараз, кожен день зараз я живу з відчуттям провини. Тому що я не там, де я був кілька тижнів тому. Я все ще це не прийняв, і мені це дуже складно приймати. Я навіть не впевнений, що я зможу тобі внятно, щиро, чесно, відкрито відповісти, бо я ще не дуже розібрався, як мені з цим просто бути. Тобто, якщо тобі здасться, що я десь просто кошу від відповіді, то я або кошу від відповіді, або я сам ще просто її для себе не знайшов. Я, правда, зараз досить протрушеному такому стані. Мені ще зі мною не дуже комфортно. Коли є дуже зрозуміла якась задача, і ти розумієш, що ти робиш, і ти дуже в ній, відчуття зовсім інше. Зараз я от на цьому перехідному етапі прийняття нової якоїсь реальності, пошуку своєї ефективності, але я ще це не прийняв до кінця. Як змінилась твоя вага з моменту, коли ти мобілізувався і на сьогодні? Я скинув 10 кілограмів. Я скинув 10 кілограмів, і зараз я почав відновлювати свою вагу. Я навіть цього тижня два рази займався спортом, робив якісь вправи, і мені це вдалося. Дуже багато слабкості якоїсь відчував через якусь цю втрату ваги. Мені загалом суперкритично складно набирати вагу. І скинути десятку за 5 місяців – це було для мене емоційно дуже складно. Я прям бачив себе в дзеркало, я ненавидів себе. Як на мене, я жахливо просто виглядав, і мені було дуже це неприємно. Мені неприємно, коли до мене торкалися люди, просто зовсім. А яким ти себе відчував при цьому? Це мій комплекс з дитинства. Мені завжди здається, що мені коли ти такий худенький, ти, мабуть, нічого не їси. І це ця історія, коли я тепер собі це кажу, я дивлюсь на себе в дзеркало і думаю, о Боже, ти урод, просто жахливо. Тобто мені прям некомфортно, і зараз я почав відновлювати вагу, зараз я хоча б повернувся до того стану, де я такий худенький, ти нічого не їси, але хоча б я звик до нього. Просто стрес, мало води, нерегулярне харчування, не тому, що не якось не так забезпечують, забезпечення там з точки зору харчування просто оптимальне, абсолютно жодної скарги не було за весь час, все супер, просто організаційно ти не вивозиш і дуже багато енергії витрачаєш там на пересування. Знову ж таки, ти ходиш, ти носиш на собі 20 кілограмів всього, мінімум, якщо без рюкзака. Тобто теж витрата енергії зовсім, зовсім інакша. Це класне, досить медитативне відчуття, якщо прибрати історії про загибель людей, про якісь там ризики і так далі. До речі, що до себе ти це не дуже відчуваєш. Ти це більше усвідомлюєш, коли якісь друзі отримують поранення чи гинуть. І загалом це не проблема фізичного характеру, просто за результатом ти приїжджаєш додому, знімаєш футболку, стоїш перед дзеркалом і такий, упс, типу, це не те, що я люблю, це не те, що мені подобається. От. Але після першого виходу я виглядав набагато гірше. Влітку я просто прийшов з-під горлівки, якісь синці, незрозуміло звідки вони взялися, там якісь ноги просто жахливо виглядають, так ніби я їх тримав в якомусь кислотному розчині місяць, а я був там 5 днів. Оце було жахливо. Зараз, я вже набагато краще розумів, як це все там організовувати, як краще це все проживати. І зараз загалом, все окей. А от з точки зору ваги, звичайно, якісь неприємно дуже. А як загалом твій фізичний стан еволюціонував за ці 5 місяців? Ці 5 місяців були ж не дуже однорідними. Тобто, коли я був в учебці, я 4 тижні провів в учебці. Мене перевчали. Моя військова спеціальність взагалі ремонт та експлуатація авіаційного озброєння. Це та спеціальність, яку отримав на військовій кафедрі. Занудно звучить, якщо перекласти людською мовою, це чіпляти ракети, бомби на літаки і вертольоти. Коли мене мобілізували, сказали, що буде схожа спеціальність, звичайно, там, на зенітника мене відправлять вчитися у Львів.
Ну, а потім виявилось, що вже в день відправки, що там щось змінилося, і я буду йти в ДШВ. Я в той момент не завжди таки ДШВ. Я, мабуть, цю історію занадто багато разів повторював. Ну, я реально, правда, чесно гуглив, що таке ДШВ в цей момент. Ну, я не знав, що це десантно-штурмові війська, і тепер має спеціальність звучить як командир взводу десантно-штурмових військ та морської піхоти. Що отак. Робить... Що робить командира командиром взводу? Взагалі, що робить командира командиром в твоєму випадку? Як взагалі ти можеш стати командиром, зміг стати командиром за 5 місяців? І я... що тебе робить командиром? Тебе робить командиром те, що тобі дають відповідальність. Тобто ти мусиш брати на себе відповідальність за інших людей. Це тільки про це. Це не про, часто не про компетенції. Часто буває таке, що люди в підрозділі молодші за званням, мають більше просто життєвого досвіду, мають більше військового досвіду, мають більше досвіду воєнного, тобто пов'язаного конкретно з війною. Це зовсім інша історія, вона зовсім інакше функціонує. І тому тут якраз історія про те, що ти просто тупо береш на себе відповідальність, і коли там ти говориш, ми стаємо ось тут чи ось тут, ти кожен раз ухвалюєш рішення зробити так, як ти вважаєш за потрібне, чи порадитися з людьми, які є для тебе авторитетними, делегувати ухвалені рішення комусь, чи ухвалити його самому, проконтролювати чи не проконтролювати. Абсолютно звичайні менеджерські штуки, які ти робиш в своєму буденному довоєнному житті, просто цього разу від цього залежить твоє життя і життя інших людей. Що може змусити тих, хто тобі дає таку відповідальність, дати її саме тобі? Відсутність вибору. Вони не можуть дати її комусь іншому. За рахунок чого? Нам потрібно багато людей, які мають воювати. Частина з цих людей мають керувати. І коли ти вибираєш, хто керуватиме, ти вибираєш з тих, хто є. Мені в межах взводу, більше роти, нас було двоє офіцерів протягом тривалого часу в моїй роті, ну, ти мав з тих, хто є, вибирати, хто буде командирами бойових груп, і так далі. І ти не можеш вибирати просто якісь, ти не проводиш якісь співбесіди, ти не публікуєш вакансії, ти вибираєш тих людей, яких тобі делегували, з усіма їхніми перевагами, недоліками, емоційними станами, фізичним станом, авторитетом серед інших людей і так далі. В випадку з командирами взводів, мабуть, ще складніше, тобто командиром батальйонів, тому що їм просто надсилають обмежену кількість офіцерів. Ну, це не якийсь там, не якась військова таємниця, що ну, люди мають пройти якесь певне навчання, і цих людей може бракувати. По-перше, з одного боку є втрати, з іншого боку, ну, в Україні не могло бути армії за масштабом достатньої для того, щоб повноцінно вести війну усіма підрозділами, усіма силами і засобами проти Російської Федерації, яка просто кількісно більша. Тому, окей, є недобір, і так, якісь люди, я вважаю, що не можна давати таку відповідальність людині, яка ще вчора просто з камерою бігала. І коли мене забирали в учебку, я розумів, що якби в мене була камера і автомат, і щось би сталося, і треба було б різко підірватися і побігти, то на автоматичному рівні, наймовірніше, я схопив би камеру. В кінці учебки я думав, що я б вже взяв автомат. Ну, просто вже якось мозок трошки перебудувався. І це неправильно. Але окей, а який вибір? А кого тоді назначати командиром взводу? Ну, тобто ти береш тих офіцерів, які в тебе є в резерві, ти їх мобілізуєш. Вони проходять той період навчання, який вони можуть пройти. Чи достатньо 4 місяці, щоб перевчитися змінити спеціальність? Та ні. Чи всі ці навчальні штуки, вони ж розраховані на те, щоб в тебе була... Ну, як мало бути, типу, ДПЮ в школі, потім військова кафедра. Слава Богу, що в мене була реально хороша військова кафедра. Тут нас реально вчили. Я по спеціальності до сих пір багато чого пам'ятаю. В нас підготовка була крута. Я стажувався в бойовій взагалі частині. Я в Бельбеку, в Севастополі стажувався. Ми реально щось там прикручували до тих літаків, виймали з них гармати, мили їх. Тобто ми, як мінімум, ми знаємо, з якого боку до них підходити. Але ну, там, про десантно-штурмові дії я нічого не знав до учебки абсолютно. Але за ці 4 тижні нам дали те, що могли дати за 4 тижні. Більше я не впевнений, що могли би дати. Ти ще це десь підгуглював, підшукував? Так, звичайно. Але там не було, там насправді настільки інтенсивне навчання, що ти не встигаєш там щось особливо підгуглювати і підшукувати. Ти встигаєш ще поїсти, випрати собі одяг. Ну, ти на полігоні, ти бігаєш багато.
Ну, і ти розумієш, що тобі треба за 4 тижні взяти так багато, як тільки це можливо. Більше того, в мене ще не було цього періоду якоїсь інтеграції, тобто я приїхав в частину, хоп, і відразу погнав вперед-вперед. Перше місце, куди я потрапив, це був Бахмут. Мені пощастило, що в мене ще було кілька тижнів взаємодії там, з моєю ротою, що як мінімум, коли ми виходили на перші бойові, я вже знав по іменах всіх людей. Ну, я хоча б орієнтувався в тому, як це все функціонує на людському просто рівні. І вже там далі на місці розбиралися. Але ж так і люди, якими ти керуєш, вони так само колишні пасічники, пожежники, вчителі. В них теж немає цього досвіду, і ви його разом здобуваєте, вчитеся на своїх же помилках. Розумієте, що якщо не закопатися і спати незакопаними, то це потім дуже погано закінчиться. В кращому випадку ви це розумієте, тому що вам так сказали в учебці. В гіршому випадку ви не повірили тому, що вам сказали в учебці, і хтось загинув через це. Я хочу розкласти трохи нашу бесіду на два етапи. Перший етап – це ти до 21, здається, червня чи 22 червня фотограф. Точніше, ти тоді ще головний редактор The Village. Ти усю Україну об'їздив з фотоапаратом. Я просто неймовірні кадри у тебе бачив, які просто показували, як війна відбувається. Від Києва навколо Києва в Харківщину, де ти тільки не був. І ти бував прям, знаєш, в місцях, які, ну, виглядали дуже страшно. В пекло на землі. І ти декілька місяців з фотоапаратом їздив. І це пекло, це було в Україні. І це зробила Росія. Я тоді вже хотів з тобою поговорити. Мені було важливо зрозуміти, яку ціль ти, переслідуєш, що ти там знаходиш для себе в цій роботі. І от зараз уже ретроспективно, ти, можливо, ти можеш сказати, що ти в результаті і створив, і знайшов. Є таке правило, я не пам'ятаю, для кого, чи то для письменників, чи то, можливо, для журналістів. Десь мене дуже воно зачепило, я собі взяв на озброєння. Воно звучить так, що якщо ти можеш не писати, не пиши. Є таке правило. І найімовірніше те, що я робив під час першого етапу війни, власне, до своєї мобілізації, я так, мабуть, для мене воно так розділяється зі зрозумілих причин. Я просто робив те, що я не міг не робити. Те, що мені просто інтуїтивно, мені страшно, я теж загубився, я не розумів, а взагалі це комусь потрібно, а це на щось впливає, не потрібно. І я просто інтуїтивно я робив те, що мені здавалося правильним. Я коли приїхав, в Україну на другий день війни, чи на третій день війни, ну я просто довгий переліт, там квитки треба було міняти, я ледь дістався, перейшов пішки кордон і доїхав до Києва. Я спочатку думав, що треба буде воювати. Ми думали, що буде танковий прорив. Ми поїхали до друзів, які там в силових структурах працюють. Там все, ось тут буде зброя, ось тут ми так от готуємося. Потім стало зрозуміло, що в Київ вони так швидко і так просто не зайдуть. І паралельно робив журналістику. Там стрічка новини, зміни забирав і так далі. І ми просто з другом цілий день їздили, розвозили якусь гуманітарку, якісь там термоси теробороні, якісь там протитанкові їжаки в Солом'янському районі, там допомагали розставляти, ще якісь такі штуки робили, там якусь їжу, якісь памперси на якісь склади, передавали гуманітарку від когось комусь там, просто ганяли, робили все, що нам видавалося правильним, потім я сидів на стрічці новин, потім знову їздив це все розвозити. Потім стало зрозуміло, що якби базові потреби закрито. Щось трошки воно стабілізувалося, росіяни почали відходити, і далі я почав якраз включатися в історію журналістську більше. Окрім роботи в The Village з Наталкою Гуменюк, Ліною Карякіною, Анією Цігемами, вони мене покликали в класний проект, який, ймовірно, стане одним з найважливіших журналістських проєктів цієї війни, тому що це проєкт, який передбачає фіксацію воєнних злочинів, але не так, щоб просто це було медійно, а так, щоб це могло мати і мало юридичні наслідки потім в міжнародних судах. Там є дуже багато специфічних процесів, специфічних правил у фіксації інформації, для того, щоб вона потім була або могла бути потенційно доказом у міжнародних судах. Там все дуже серйозно. Класні юристи консультують. Серед журналістів, окрім української команди, є ще там Джанін Ді Джованні, одна з найкрутіших воєнних журналісток у світі, є Пітер Помаранцев, один з топів в роботі з
з темою пропаганди у світі, крутий британський журналіст. Тобто там прям Dream Team, мені дуже подобалося з ними працювати, ми проїхали все, Охтирки, Тростянці, всю Чернігівську область, в Харкові десь сумарно, мабуть, місяць прожив за цей от весняний початок літа етап. Я тільки от до Херсона-Миколаєва не доїжджав поки що, але я думаю, що мене ще доля туди закине. А потім мене мобілізували. Я домовився з військкоматом, насправді, тобто в сенсі домовився. Там чуваки нормальні, абсолютно адекватні. Я їм сказав, що, будь ласка, типу, якщо вам треба уточнити якісь дані, то я на телефоні я завжди, крім випадків, коли я в зоні без зв'язку. Я собі займаюся своїми справами. Якщо реально на мене є запит, телефонуйте, зроблю все. Вони викликали один раз, я пройшов медогляд, якраз в Харкові був, я їм кажу, знову ж таки, це Україна, і є оце чи хоча б розуміння, прозорість. Тобто тебе викликають військкомат, я їм кажу, чуваки, я просто фізично не доїду в той термін, який там потрібно. Дайте мені там на день пізніше. Він такий, ні, без проблем, абсолютно. Там, ти приїжджаєш, пройшов медогляд, теж швиденько пройшов, повернувся, і потім мене викликали, типу, приїжджаю. Я встиг тільки відігнати татові моєї продюсерки, він військовий медик, встиг йому відігнати напередок швидку допомогу, швиденько повернутися назад, і все. Зараз і ми вчитися. До цього повернемось. Значить, те, що я чую, ти кажеш, я не міг про тебе і в ролі фотокореспондента або фіксатора військових злочинів, наскільки я правильно тебе зрозумів. Ну, частково так. Ти, те, що ти сказав, я це почув так. Я просто не міг цього не робити. Я не міг цього не робити. Це була моя частина, журналістська частина мене. Я взяв камеру і поїхав це робити. І став частиною проєкту, який виявляється або виявиться надважливим в цілому для історії цієї війни. Правильно? Так. На жаль, я дуже мало часу провів в межах цього проєкту. Зрозуміло, там заслуга основна вся на моїх колегах, яких я просто обожнюю. Реально команда, в якій я завжди мріяв працювати, кілька разів в неї попадав. Це топ люди, яких я просто обожнюю. Але в ситуації війни, якщо ти журналіст, то ти або журналіст, або ти береш зброю в руки. Тобто це дві різні речі, які в моєму світі абсолютно не поєднувані. І я вирішив, що окей, поки мене не мобілізують, я журналіст. Тобто я роблю те, що я вмію робити. Камера, і погнали. Ну, тому що це має бути зафіксовано, тому що не можна це пропускати. Люди мусять це знати просто. Чи можеш ти сказати, які зміни в собі ти помітив за час роботи, назвемо це журналістом-фотографом, за перший період війни для себе, до того, як ти був мобілізований? Які одна-дві ключові зміни ти в собі помітив? В мисленні, в способі думання? Я, мабуть, єдину річ собі помітив – це відсутність очікувань. Тобто я був готовий до того, що завтра… Або я хотів би вірити, що я був готовий до того, що завтра станеться що завгодно. Тобто ти просто ухвалюєш рішення на дуже короткострокову перспективу і ухвалюєш рішення відповідно до того, що тобі зараз здається правильним. Зробити якийсь прогноз, вгадати, як ти будеш оцінювати своє рішення чи свій вчинок через 2 роки, чи через 1.5 роки, чи через 5 років ти не можеш, та навіть через тиждень, тому що контекст може повністю змінитися. Трошки віддовбався від себе. От що можеш, ти робиш. І все, в мене було дуже багато провини, насправді. Це, мабуть, перші півроку цієї війни в мене було про відчуття провини. Тому що я такий, я розумів, що якщо я лишуся, я думаю, що я просто опинився в персональному пеклі емоційному, якби я лишився за межами України в той момент, я би просто не вивіз. Тобто я не вважаю, що всі прям мусять там приїхати, тобто у кожного своя робота. Я би просто знаю, що я би себе просто з'їв, якби я не приїхав, причому навіть якби я приїхав не одразу. Тобто якби в мене було це якийсь момент вагання, по факту, коли я писав там з Яріком новини про те, що зараз там починається прильот, я паралельно скидав всі речі, які там в мене під рукою було, просто валізу собі. Тобто мені важливо було прямо миттєво це зробити, чисто інтуїтивно я подумав, що я не виживу. Потім ти приїжджаєш в Україну, і ти такий, в тебе відчуття провини за те, що хтось воює, хтось бігає, а ти не бігаєш. Потім те відчуття провини про те, що там
хтось ближче до лінії фронту, хтось під обстрілами, а ти в Києві, і ти на контрактовій площі. І взагалі-то ти перед взагалі-то ввечері ти дозволяєш собі випити келих натурального вина. А в моменти, коли ти був в проривах, і коли ти був на максимальному нулі, на мінус один? Та сама абсолютно історія. Я десь там на другий місяць після мобілізації я зрозумів, що ніколи в житті ти не позбавлюся відчуття провини. Тому що тут ти такий, ага, ти знімаєш роздовбаний тростянець, але ж ти не був там, коли тут були російські танки. Потім ще щось, а потім такий, але ж я бігаю з камерою, і я можу з цієї зони, там, де обстріли на північній Салтівці, просто поїхати додому. В будь-який момент розвернутися і поїхати. А військові, які там, не можуть. Ага, таке відчуття провини. Потім мене нібито мобілізували, воно мало би вимкнутися. Але ні, мене мобілізували, а хтось уже воює. Я в учебці, а хтось уже воює. Я воюю, але хтось воює більше, краще і далі за мене. І потім в якийсь момент я просто усвідомив, що так це ніколи не закінчиться. Тому що когось, я був там, але мене не поранило, а когось поранило. Я живий, а хтось помер. І, ну, поки, по факту, поки ти не загинеш, простір для відчуття провини лишається. Як каже мій психотерапевт, цей простір буде завжди, і кожен з нас в кожній нашій ролі зараз буде це відчувати. І це та даність, яку потрібно прийняти, як би складно це не було. От це прийняття дуже сильно дозволило мені просто віддовбатися від себе. Ти пам'ятаєш момент цього прийняття? Коли воно так, оп, і все, я... Після Горлівки. Ну, коли ти сходив у Горлівку і повернувся? Ну, не в Горлівку, це Зайцеве називається. Там два Зайцевих, одне відразу біля Бахмута, а одне трошечки південніше. Там, я не розумію, яким чином два села з назвою Зайцеве можуть бути так близько одне до одного, ще й в межах однієї області. Це повний якийсь географічний ідіотизм, але от після тієї операції я такий приїхав, я себе в цій темі, в темі відчуття провини не чіпаю. Якщо я її відчуваю, це нормально, але не більше. Я не хочу про це думати, я не хочу це обговорювати. Я кілька разів в мене це флешбечило, там пролітало, особливо коли там когось поранило, мене не поранило, когось поранило, а мене поранило менше. Ну, якісь такі штуки. Комусь дісталися позиції, які мені видаються небезпечніше, ніж ті, які у мене. Ну, це завжди є таке. І я думаю, що у всіх людей, які мають просто час на те, щоб подумати, бо ж не завжди в тебе є час на позиціях подумати. Це прилітає. І нічого дивного в цьому немає, ми ж люди. Класно ти сказав про час не подумати. Одна з речей, яка мене цікавить в тобі, це чим ти займав свій мозок в часи, коли ти бував на позиціях, між позиціями, в медитативних часах, коли потрібно було робити переходи, в моменти, коли ви штурмували. What kept you busy, якщо сказати англійською? Про що були твої думки загалом? Для того, щоб не з'їхати з глузду, я писав щоденник. Ну, просто записував все, що зі мною відбувається. Не історії про... Да, в телефоні. В телефоні просто писав кожен день, там, що відбулося, що я поїв, що я не поїв. Реально дуже допомагає. Для мене це було крутим тренажером. У мене позиція була командирська, відповідно, мені треба було багато взаємодіяти з людьми, у мене часу на мене було дуже мало. І загалом все було так логічно і так правильно. Ну, тобто, ти їдеш на якийсь прям заміс по болоту, і це небезпечно. Але ти я настільки відчувався на своєму місці, якраз от після цієї історії про прийняття того, що відчуття провини буде і так далі, що в мене, ну, я нічого, крім вдячності, особливо якісь такі моменти спокійні, медитативні, коли ти щось очікуєш, не відчував. До Луганської операції. Мені тільки на Луганській операції було складно лишатися наодинці. Зазвичай ти не лишаєшся наодинці, ти там з кимось п'єш чай, з кимось жартуєш, наперед розбираєтесь, де ви станете, які позиції ви займаєте там з хлопцями. У мене ще є правило, що ми завжди взаємодіємо. Тобто в мене всі бійці повинні розуміти були, де, чому ми туди йдемо, хто біля нас, який там рельєф. Вони всі повинні були бачити карту. І їм так було спокійніше, і мені так було спокійніше, і ми ніби як, ну, були на рівних з точки зору доступу до інформації. Я вважаю, що тільки так зараз в сучасній війні воно може працювати. Мені ці всі совєтські штуки, типу, про стріляй прямо і не дивися більше нікуди, мені з ними не комфортно, я не вмію так працювати з людьми. Це якийсь олдовий менеджмент. Так от, я відчував дуже багато
вдячності в ці моменти, коли я просто медитативно їхав або йшов кудись, і все. В Луганській області мені було дуже складно, тільки з однієї основної причини, ну, крім того, що там просто був прям в військовому контексті там було реально супер неприємно, назвемо це так. Я просто поїхав тут на цю операцію після того, як нам дали відпустку. Тобто нас нагородили всіх за Лиман, Ізюм, відпустку нам дали по 5 днів. І я після цих 5 днів у Києві, де ти спиш в класному ліжку, де тебе точать люди, яких ти любиш, де все, типу, кльово, ти опиняєшся в Луганській області, і я прям кілька разів, я думав, що я прям зловлю панічну атаку. От я, це був момент, знаєш, коли ти викопав окоп, сам ти сидиш, ну, це ж не якісь там позиції, як в обороні, знаєш, окопи, по яких можна ходити, бліндажі, це окоп, в якому ти спиш, тобто маленька ямка, така фоксхол. Я сидів просто перед сном, тобто вже коли темні, ти ж переміщатися не будеш, щоб тепловізор тебе не було видно, і так далі, ти тихенько собі сидиш, і до моменту, поки ти лягаєш спати, сидиш на рації, просто слухаєш, чи все окей, є час на подумати. І мене прям трусило раза два чи три, я пам'ятаю прям неприйняття того, що це війна навколо, і це весь стреш, тому що отже ж було так класно, отже ж я сидів з моїми друзями, отже ж я спав в класному ліжку, я дуже... дуже цивільним себе відчував. І насправді мені іноді здається, я найцивільніша людина з усіх, кого я просто знаю. Це не означає, що я не можу адаптуватися до умов війни, просто я настільки органічно себе почуваю в своєму житті, що цей різкий контраст мене просто розвалив, і я прям думав, що я в Луганській області не вивезу зовсім. Хто і що можуть або вже допомогли тобі з тим, щоб вивезти і розібратися з цим після таких інцидентів? Близькі люди. Близькі люди. Моя найближча людина сказала мені, якраз цей от приїзд останній, сказала, а ти зовсім не змінився, фразу. І я такий, алло, я зрозумів цей момент, що мій найбільший страх протягом всієї війни після моменту мобілізації було змінитися. Стати іншою людиною, там, десь зачерствіти. От, я відчуваю повне отупіння, я прям став тупішим, очевидно, тому що дуже багато тунельності, мені дуже некомфортно спілкуватися з людьми, я навіть зараз себе часто стопую в тому плані, що мені здається, що це нікому не цікаво. Тобто якісь речі, або це ж свідомість так з травмою бореться, ти проговорюєш якісь досвіди знову і знову і знову, і я боюся, що я постійно повторююсь, я боюся, що це нікому не цікаво, нікому не зрозуміло. І мене це Андрій, ти мені точно цікавий, будь ласка, говори тут точно для цього простір, і це саме те, що я й хотів. Це проблема внутрішня, тому що ти такий думаєш, навіщо вам це? От ти приїжджаєш, думаєш, ну от нахрена вам знати про те, як там, як копати окоп? Це супер. А ти питав чувак, у людей, як, копати, чому вони хочуть це знати? Та, запитував, але тут в кожного своє пояснення. Тож, когось відчуття провини, когось просто інтерес. І це все пояснює. Просто це ж моя проблема. Тобто я собі сам нашифрував, що це нікому не потрібно, що це мій досвід, і він, типу, якийсь фрікуватий. І коли ти серед людей, які такий самий аналогічний досвід маєш, тобі дуже просто. Ти просто проговорюєш, хтось так бореться з травмою, у когось так виявляється травма. Ми будемо жити в країні, в якій у дуже багатьох людей буде ПТСР. Але мене дуже, дуже вхарили журналісти Washington Post. Я пам'ятаю, зайшов нещодавно на головну сторінку. І на головній сторінці, там ж у них взагалі є корпунт в Україні. І в них був є цілий розділ War in Ukraine на головній сторінці, все. І в якийсь момент, це одне з видань, яке я регулярно читаю, я зайшов на головну сторінку, і єдина публікація, яка була у них про війну в Україні, це була публікація, там на обкладинці був російський солдат, який когось там обіймає. Публікація про те, як же сильно плавить після війни в Україні російських солдатів, і яка ж це величезне соціальне лихо є і буде ще більше, коли вони повертаються додому і там просто влаштовують повний треш і не можуть соціалізуватися, поводяться суперагресивно і так далі. І мене найбільше вкурвало. Насправді там до самої статті питань якихось особливо немає, але це єдина стаття про війну в Україні на головній сторінці. Я так розпсихувався, я так розізлився через це, що
Мені дуже складно якісь такі речі сприймати. Але загалом я просто бачу, як у тих людей, які вже пройшли навіть там з моменту цього супервторгнення, пройшли більше складних ситуацій, особливо коли вони стояли на початку війни в обороні, де їх там розмазували, бо ще не мало достатньо сил, ресурсів. Людям супер важко. Тобто я порівняно з тими, кого я знаю, справляюся дуже добре. Тобто я легко досі перемикаюся на якесь... Що тобі дозволяє і що уможливлює твоє перемикання і те, що ти справляєшся з цим краще в якомусь сенсі? Завдяки яким своїм вмінням, можливостям чи попереднім досвідам? У мене буде дві відповіді. Одна буде звучати снобськи і мудацькі, одна буде звучати так якось більш прийнятно. Прийнятно просто... я досить гнучка людина. Я такий, як тараган. Мені реально цікаво все нове, мені легко перемикатися. За суттю. Інша історія, це та, яка жахлива і снобська, все-таки мій попередній контекст мені дуже допомагає. У мене навколо мене купа людей, які є для мене рольовими моделями. Купа людей, які можуть мене підтримати, купа людей, які там, типу, осмисленіші. У мене є більше якогось різноманітного життєвого досвіду, типу, подорожі, книжки, фільми і так далі. Дуже багато людей бухають, повернувшись, та просто тому, що вони, не знають інших способів справлятися зі стресом або просто проводити вільний час. Ну, тобто, уяви, якщо людина, я виріс в маленькому містечку, яке досить благополучно було. В менш благополучних місцях, з яких є мобілізовані люди, ми маємо просто чесно про це говорити. Правда, люди не дуже замислюються над тим, а як же їм відпочити. І коли зараз їхня основна функція, от вони повернулися додому, і їм треба відпочити, а як вони будуть відпочивати? Вони не знають іншого якогось. Багато хто не знає інших механізмів. Тобто, для них механіка там почитати книжку, чи там подивитися серіал на Netflix, це механіка специфічна, незрозуміла. Є люди, які там, наприклад, для яких піти до психотерапевта, це буде крайнім рішенням. Я розумію, що я в випадку чого піду. Тобто, якщо я відчую прям потребу, для когось хтось себе дожене просто до стану, коли вже буде запізно, коли вже треба буде прям вирішувати серйозні проблеми. В мене був там досвід. Там, молодий чоловік, дуже класний, дуже заряджений, ми з ним разом приїхали на позиції вперше, тільки він після поранення, а я вперше взагалі в житті. І кожного разу, коли він навіть на навчальних операціях зустрічався з якоюсь ситуацією, яка відсилала його, тригерила, відсилала до його попереднього досвіду, він починав відразу проживати той попередній досвід. Уяви, коли тобі кажуть там, на навчаннях замов, ми відпрацьовували там взаємодію між підрозділами і так далі, ти маєш в рацію замовити умовний віртуальний мінометний обстріл там позиції ворога чи групи ворожих солдатів, яких насправді не існує і міномета не існує. І людина каже, у нас немає міномета. Ти кажеш, та ні, за умовами гри є. І людина згадує про те, що у них тоді не було артилерійської підтримки і починає проживати досвід, коли вони стояли, їх фігачили, а вони не мали чим відповісти. І це супер травматично. І з цим треба працювати. Мені просто пощастило, що я і інструменти знаю, і людей навколо мене більше, і в моєму оточенні більш прийнято проговорювати такі досвіди, і в момент, коли мені буде емоційно важко, я зможу сказати людям навколо мене, знаєте, мені емоційно важко, мені складно, мене там тригерить щось і так далі. Це реально... Чи можеш ти цей свій спосіб, свої інструменти і спосіб роботи з оточенням ретранслювати до військових, яких ти знаєш, які в тобі вбачають достатній авторитет для того, щоб вони могли цим користуватися? Чи це буде так, припарка? Думаю, це буде припарка. Тому що люди, які слухають подкаст, подкасти слухають специфічну аудиторію. Те, що я говорю для них, це абсолютно банально, бо у них наймовірніше аналогічний контекст зі мною. Люди, які для яких це було би цінно і для яких би це мало відкрити очі, але дати їм якісь нові інструменти, вони, не слухають подкасти, б, я для них наймовірніше не буду авторитетом, є якісь причини у них в житті, чому вони не знають інших інструментів, чому вони більше про там, забутися. І це буде велика історія, тобто там, всі країни, які проживали великі військові конфлікти, в результаті зустрічаються з великою кількістю людей, які емоційно травмовані. І освіта
з приводу роботи з цією травмою, вона ж має стосуватися не тільки травмованих людей, вона має стосуватися всього суспільства, тому що люди здебільшого не знають, як говорити з військовим. Я сам, та я до сих пір не розумію, як говорити з військовим. Я коли зустрічаю якихось чуваків, там, типу, крім ситуації, коли я бачу по шевронам, з якого вони підрозділу, мені є про що з ними поговорити, або я знаю про щось про їхній досвід, ми просто військові, що вони коли зустрічаються, вони питають там базові речі один з якого підрозділу, і потім просто переказують якісь байки один одному. Це все спілкування зазвичай. А ми були там, бачили ту, а ми от стояли там, біля нас прилетіло. Там є якийсь хоча б ритуал про проговорення. До цієї всієї історії, до мобілізації, там мені не було, що їм сказати. Ти військовий, на тебе йде, ти такий дивишся на нього і відчуваєш просто, а що йому сказати, там, типу, дякую тобі сказати. Мені кожен разу, коли зараз кажу дякую, а я ще, блін, в Києві в цей момент, то я, мені хочеться просто вікно вистрибнути від сорому. Ну, там, тобі там, соромно, що тобі кажуть дякую, тобі складно це приймати. Так, це жесть повно. Ну як реагувати? Типу, по-перше, ти зараз не на позиціях, тобі кажуть абсолютно безпечних умов. По-друге, якого вони кажуть тобі саме? Ну, це ж типу там, ти ніби як забираєш на себе, ну, в мене таке відчуття, ніби я забираю на себе всі досягнення всіх людей і такий просто обвішався медалями і хожу. А ти взагалі в Києві, блін, типу, в любимий дядя на Панківській зайшов. Я кажу, дякую. Здуріти просто можу. За все, що ви робите. І ти такий кажеш, будь ласка, зупиніться. А вони такі, ні-ні-ні, ми справді. Тобто це не те, що люди це неправильно. Я думаю, що це неправді. Теж твоє це питання я не, це про я не навчився реагувати на це. Але так, з іншого боку, люди не будуть розуміти. Не кажуть, ой, ці військові мудаки, ви бачили, як вони їздять? От бачили, більше того, є багато військових, які реально їздять як мудаки. Ну, типу, просто тому, що вони і до цього їздили як мудаки. Але в мене, наприклад, друзі, коли вони відпустку п'ятиденну, ми зізвонювалися в процесі, і вони кажуть, блін, треба на червоний, я постійно забуваю, що треба на червоний зупинятися. Там навпаки, там вже зупинятися не можуть, ти гнати маєш, там ями, не ями, ти фігачиш. А тут ти приїжджаєш на 3 дні в умовний рідний Харків. І там хтось треба їздити повільніше навпаки, ніж ти звик, треба ще щось. Ти можеш когось підрізати, і реально... Ти можеш не зі зла це зробити. Це просто... Або не дуже зрозуміло, де закінчується зона бойових дій. А де починається зона бойових дій. І ти такий, а в який момент треба вже їздити за правилами? Постійно стандартна незрозуміла ситуація. А люди ззовні можуть дивитися і думати, о боже, ці взяли зброю і вважають себе кращими за інше. Або умовно кажуть, ти такий, ти пішов в тероборону, і всі такі, а, ну тероборона, понятно, типу, на блокпостах обвішані тепловізорами стоять. Так чуваки з тероборони рубаються з усіма поруч, тут є ж різні підрозділи. Більше того, дехто стоїть на блокпосту, по-перше, тому що хтось має стояти на блокпостах, ну, вони потрібні так само. Їх, до речі, по Україні немає якогось засилля блокпостів уже давно. Це спочатку так якось історично їх понаставляли, теж зрозумілих абсолютно причин. Зараз якось так багато, то й немає. І там хтось має стояти. І в цих людей немає виникати відчуття провини, на них не треба дивитися, як на якихось третьосортних чи другосортних військових. У нас був кейс, коли до нас в Ізюмі приїхав підрозділ, який йшов десь, ну я наскільки розумію, вони йшли позаду нас, після того, як ми там вже прорвалися, вони вже просто спокійненько переміщалися по зачищеній території. У них стільки провини. Вони такі, нам кажуть, що ми будемо йти штурмувати це село. А там уже 25-ка пройшлась. А нам кажуть, що ми будемо те робити, а там уже от ви вже пройшлися. І вони прям дивляться на нас так, ніби як вони перед нами чимось винні. Тобто, знову ж таки, буде дуже багато судити за якимись такими надуманими шаблонними уявленнями, і це відчувається. Я не дуже дозволяю людям навколо мене якось там зверхньо чи не так висловлюватись про умовну територіальну оборону. Тому що, мені здається, що це шлях до поляризації. Це шлях до певної поляризації. І те, про що ти говориш, що нам треба вчитися соціуму, суспільству, системно працювати з прийняттям військових, з їхнім досвідом, різнобарним досвідом. І тут я хочу подякувати The Village Ukraine, тому що мінімум 2 ваші проекти направлені на те, щоб допомогти нам, людям, зрозуміти краще, якими нам бути і як нам говорити з вами військовими. Це 2 подкасти, один з них – класичний, дуже відомий, простими словами, який усю війну допомагає, ну, як мінімум, мені та вашим слухачам краще розуміти, що конкретно відбувається з кожним з нас. І другий, який ви нещодавно запустили, називається «Прийом». Це просто блискуча робота. Я хочу глядачам нашим сказати і слухачам обов'язково послухати цей подкаст.
де військовий психотерапевт, який є військовим, а в пізніших випусках ви почуєте ще інші історії, пояснює, як говорити з військовими. І для мене це максимально корисний, важливий продукт, який, мені здається, можна робити на рівні всієї держави, знаєш, там брати звідти інформацію. І за це, Андрію, я вам дякую. Я дуже дякую колегам. Вони насправді фігачать. Я дуже задоволений. Я, на жаль, не завжди, здебільшого, не мав часу навіть встигати стежити за їхньою роботою, тому що трохи в іншому контексті був. Але тут це велика відповідальність перед усіма, насправді, і мені дуже приємно там зустрічатися там на їх в Канів, там де живуть мої близькі, говорити там своїми друзями. І мені здається, що це розуміння того, що це буде проблемою, і треба щось з цим робити, і треба якось до цього ставитися інакше, не так як емоційно хочеться відреагувати з агресією або навпаки з якимось жалем постійним. Мені здається, воно вже пройшло. І дуже багато класного фідбеку про військових я отримую. Там, наприклад, коли... Ну, зараз же по всій країні базується дуже багато військових, і ти з ними зустрічаєшся просто в будь-якому супермаркеті на касі, на будь-якому перехресті, на світлофорі. І ставлення до військових інакше. Мені здається, ну, таке більше поваги відчувається. І мені здається, що це дуже змінює поведінку військових. Ну, от уяви, ти їдеш там, тебе дивиться, тобою там хтось чемно вітається в магазині. Ти такий вже і спину якось акуратніше, рівніше тримаєш, і вже й форму поправив, і їдеш якось чимніше, нікого не підрізаєш. І загалом це такий взаємна компліментарність, вона дуже, дуже кльова. Або ми коли по Харківській області йшли, ми виїжджали з одного з сіл, яке не було окупованим, воно було біля лінії, де фронт зупинився. І я пам'ятаю, ми там заїжджали, купували з хлопцями солодощі, і нам треба було скотч купити, то, наприклад, нам в магазині, де продався скотч, віддавали цей скотч, не беручи за нього гроші. Тобто люди розуміли, навіщо військовим скотч. Це маленький магазинчик в якомусь провінційному селі навіть, це не містечко, це село було. Або в магазині тобі якісь там літні люди кажуть, так ви на роботі, проходьте без черги. Ти кажеш, мені незручно, я можу постояти, я нікуди сьогодні зараз не поспішаю. Вони, ні, проходьте без черги. Якийсь дідусь тебе запитує, так, а коли війна закінчиться? Ти не знаєш, що йому відповісти, замість тебе відповідаємо продавчиня, каже, та подивіться на хлопців, типу, хлопці зараз швиденько справляться, все буде добре, не турбуйтеся. Там діти, тобі слава Україні, на вулиці просто з тобою вітаються, всі діти, яких ти зустрічаєш. І це дуже дивне відчуття. Це дуже знаєш... Ну, ти не можеш в цей момент бути мудаком, ти не можеш в цей момент там гучно матюкатися на всю вулицю, тому що на тебе всі дивляться, ти український військовий, ти починаєш намагатися відповідати. А про що тебе найчастіше запитують твої близькі і друзі, коли ти приходиш у відпустку з позицій? Який набір, знаєш, топ-5 питань до Андрія Баштового від його друзів і знайомих? В топ-5 найбільш кончених питань, які вже, на щастя, перестало мені ставити, це було питання, а ти вже вбив руського? А скільки ти вбив руських? А що ти відповідав на це? Казав, що це дуже некомфортне питання. І мені дуже некомфортно відповідати. Більшість військових насправді не можуть відповісти на це питання, вони навіть не знають, чи вони когось вбили. Більшість військових, яких я знаю, ніколи не стріляли з автомата в сенсі в бойових умовах. У мене трошки інший контекст нам доводилось, але здебільшого ти стріляєш уже досить крайнякових ситуаціях. По-перше, в обороні ти стріляєш частіше, якщо на тебе наступають, то треба стримувати. А в війні артилерії, то навіть в наступі, навіть під час штурмів, ти заходиш. Це війна переміщень і обстрілів, а не стрілкотні один в один. Тобто мені пощастило, чи радше не пощастило мати досвід, де ти бачиш людей, які в тебе стріляють і стріляти в них, але здебільшого це якось так. І це дуже якесь, це питання, воно ніби як зневажує досвід тих людей, які реально не стріляли з автомата, і нічого поганого в цьому насправді немає. Я дуже часто, в мене були ситуації, коли хлопці мені казали там, ми штурмовий підрозділ, чому ми вже там, типу, 3 дні ні в кого не стріляли, що там, що відбувається взагалі там тиждень, ми там могли кілька днів навіть не бачити росіян. Що тут такого? Що, ну, це ж ненормально, я кажу, хлопці, так
Наймовірніше те, що ви зайняли цю позицію, якраз змусило росіян перейти далі. Якби вас тут не було, тут були б росіяни. Просто кожне ваше переміщення змушує їх ухвалювати рішення. Сам факт того, що вони знають, що ви тут, або більше того, підозрюють, що ви б тут теоретично могли бути, змушує їх ухвалювати якісь рішення. Тікати, відступати, там як у них вже виходить. Які якби ще у вас питання? Не було, були б вони. А які ще питання? Що ви їсте? Про їжу постійно. Це найцікавіше. Найцікавіша розмова загалом це про сухпаї. Тобто я можу читати лекцію за ці півтори години про деякі сухпаї смачні, які не смачні. Я ще не всі насправді спробував, але ті, які нам діставалися на позиціях, там типу французькі, фінські, німецькі, американські, українські кілька видів, кілька виробників, що дуже важливо. Тому що є, як мінімум, є три виробника українських сухпаїв, і з них один робить жахливі сухпаї, вони не смачні і погані, вони візуально майже однакові всі. Один, ну і ті найгірші теж можна їсти загалом. Одні середненькі, а одні роблять просто космічно смачно. От просто найкращі сухпаї з усіх, які я пробував, включно з іноземними. Це прям космос. Яке ще питання? Ну, по їжу це космос. Блін, що ще запитати? Так я тобі швиденько... І це те, що, це те, що ти називаєш кончені питання? Ні, про їжу це класне. Ні, про їжу це моє улюблене взагалі питання. От якби мене про їжу питали, і постійно люди, зазвичай, коли запитують, вони запитують з досвіду от війни 14-22 року. Вони такі, от ви там сидите під обстрілами артилерії. Ми такі, та ні, не сидимо. Я ні разу не сидів. Ну, тобто під обстрілами так, але ти не сидиш, ти йдеш. І це зовсім інша історія. Там, ну, зазвичай питають, там, чим допомогти. Це теж нормальна штука. І зазвичай бажано, я зрозумів, що дуже бажано мати заготовку на цей випадок. Тобто такий, ага, значить, ось ці волонтери збирають для мого підрозділу на рації. Якщо хочете допомогти, допоможіть їм. Або ми зараз там допомагаємо з тим. Дуже часто мене друзі якісь просто перед фактом стали. Наприклад, там Антон Птушкін, блогер, він просто сказав, що чуваки, дивіться, я передав там якісь свої речі, продав на аукціоні, заробив гроші. Я з цих грошей оплачував постійно ремонти машин наших. Ну, типу, кльово. Ну, тобто він просто він не запитував, чи потрібно. Він просто поставив перед фактом, що ось вам ресурс, використовуєте. Назва ну, фонду, друзі, яка допомагає назва, вам? Назва фонду або відсилка до волонтерів, які допомагають. Дуже класно мати цю заготовку. Це дуже зручно. І взагалі дуже зручно кожному підрозділу мати конкретних довірених волонтерів, які у них в тилу і допомагають забезпеченням. Я на одну людину супер злий в цьому випадку. У мене є гарний друг Юра. Він допомагав з ремонтом машин, будь-що, інформація, домовити ЗСТО і так далі. Ти в тебе ж дуже часто зв'язку навіть просто може не бути. І ти не можеш відремонтувати машину, а тут чувак все організував, ти тільки завіз машину, забрав машину, там. Все класно. Його замучило відчуття провини, він мобілізувався. Написав мені, що він мобілізується. А ти злишся за що? А хто тепер буде ремонтувати? Як тепер ремонтувати машини? Ну, в мене немає. Я не шарю, я машину можу вставити. Я правильно розумію, що в твоїй парадигмі у кожного своє місце бою? Так. Абсолютно. Тобто у кожного своє місце бою. Якщо ти супер важливий в цій екосистемі, моїй, то, умовно, то з моєї точки зору супер егоїстично тобі з цієї екосистеми вистрибувати і там дбати про власний моральний стан, а не допомагати моїй роті з ремонтом машин. Ну, тобто, це супер егоїстично, але я бачив супер велику цінність цій людині. Ймовірно, в ній буде супер велика цінність просто в іншому підрозділі. Але тепер у мене ціла дірка, я не маю можливості от виконати цю супер важливу функцію. Яких питань тобі не вистачає? Тобі б хотілося б, щоб тобі ставили це запитання? Нема таких питань. От мені хочеться, щоб мене не помічали зараз. Тобто мені хочеться, щоб я просто сховався. Це моя проблема, тобто мені хочеться просто розібратися з тим, як діяти далі, як бути цінним, як бути корисним. Я просто освоююся на новій посаді, яка, ймовірно, буде дуже цікавою, дуже інтенсивною і відповідальною, але я поки що ще не розібрався з тим. Тільки частково. Але загалом, інтуїтивно, люди у нас значно емпатичніші і відповідальніші, ніж потрібно, особливо в кризовий момент. А ми зараз проживаємо кризовий момент. Як тільки нам дадуть передишку, як тільки війна там стихне, перейде в якусь фазу спокійну, от там ми почнемо всі конфліктувати, вирішувати, хто краще воював, хто гірше воював,
хто зрадник батьківщини, хто не зрадник батьківщини. Традиційна штука, сорі, ми вже багато разів це проходили. Як тільки з'являється спокій, а давайте посеремося. Давайте. Ми б з тобою зараз не про це говорили, ми б зараз з тобою шукали винних тут в подкасті. В чому? Ні, ми з тобою навряд чи це би робили. То чому? Весело. От, зараз момент якогось такого пікового навантаження. Зараз люди такі, так, там треба в пауерстанції, тут світла немає, давайте допомагати там усім, давайте там заряджатися. Зараз ти приходиш в кожен ресторатор, який поставив свій генератор, відчуває себе просто пунктом незламності і розуміє свою цінність для інших людей. Тобто ти реально приходиш, і я супер вдячний всім закладам в Києві, які працюють, тому що я знаю, що для людей, яким там треба просто попрацювати, або, блін, просто поїсти, вони супер важлива функція. Там, ця вся функція соціальної взаємодії, коли ти бачиш, що місто продовжує, блін, принципово жити, і люди принципово взаємодіють. Це класно. І от ми в хірових ситуаціях в Україні люди вміють діяти. У мене батьків, ну окей, в мене батьків взагалі там одне з перших ОСББ в області, вони зробили там, типу, все дуже кльово, але коли почалася війна, вони прибрали в підвалах, зробили там не те, що місця для укриття, вони там спальні місця зробили. Тобто вони там спокійно собі ходять спати. Моя собака зараз у батьків, і діти з будинку, діти сусідів, вони бігли в укриття, коли була якась там, типу, супердвіжуха. Перші, як тільки починалася тривога, бо там собака буде, і вони зможуть з собакою погратися. Тобто там просто ком'юніті побудувалося, вони один одного підтримують. Мене таке відчуття, що кожна сім'я ходила в укриття чи ходить в укриття тільки для того, щоб подбати про безпеку сусідів, щоб сусіди не подумали, що вже можна не ходити в укриття. Тобто кожен думав, що на нього орієнтуються, тому ходив. Приблизно так я це сприймаю. Ну кльово, типу, в критичних ситуаціях в Україні люди вміють діяти. Давай подивимось. А не критичні ситуації, ми точно будемо сваритися, і точно, от треба просто, мені здається, трошки бути простішим до інших людей і враховувати, що у них може бути інший досвід або просто інший емоційний стан. І військовий чи не військовий може тупити перед тобою на касі, чи не поїхати дуже швидко на зелене світло, не тому, що він ідіот і він не поважає тебе і бачить тільки себе в цьому світі, а просто тому, що він задовбався, затупив, задумався, помилився, хоче спати. З мільярда інших причин. Просто треба трошки простіше один до одного ставитися. Ти задовбався? В якісь моменти так. От десь місяць тому прям задовбався. То я прям відчував, що... А про що думаєш ти в такі моменти? От це задовбання, як воно взагалі? В тілі, в голові, в серці, де воно? Я знаю про причини. Воно фізично, це просто тіло, це просто оніміння таке. От я його як оніміння сприймаю, проживаю. Але загалом я розумію причину, мені завжди треба бачити якусь короткострокову, хоча б якусь точку, куди мені треба прийти. Не фінальну ціль, але якийсь от пойнт там. Треба сказати, дійдіть туди. Нам коли казали в Харківській області, що нам треба дійти до Ізюма, я такий, до Ізюма дійти. Да, точно, вже дійшли. Там половина Харківської області окупована, треба дійти до Ізюма, який там взагалі форпост російський, його там з півдня штурмують, там все складно, нічого не виходить. Такий думав, та ну, який Ізюм, що ви взагалі говорите? Але, як мінімум, в мене була точка, тобто напрямок, куди ми йдемо. Я такий, ага, зрозуміло, все, тоді пішли. І все по, ну, там, по плану, майже по плану, там просто такі затримки чисто часові були. Хоп, ти доходиш до Ізюму, такий, ага, значить воно працює. І коли ти в голові тримаєш фінальну точку, то є. Зараз етап війни, коли дуже складно з фінальними точками. Тобто, ну, тобі можеш сказати, що хлопці, йдемо до кордону з Росією, типу, але це складно вірити. Зараз прогнози теж військові, мені дуже складно робити з точки зору чисто якихось тактичних просувань, і командування не може тобі так детально пояснити, чим ти будеш завтра займатися, ну, там, типу, от прям фінальну точечку, куди треба прийти. Або це дуже умовний орієнтир, і мені просто психологічно всім складніше. От мені дуже складно не розуміти, як довго я тут ще буду, як далеко мені треба дійти, або коли план в процесі міняється, я досить гнучкий, але от в умовах війни, в умовах стресу я не дуже позитивно на це реагував, мені було складно. Дуже багато енергії з'їдає. І от розуміння того, що це на супер довго, я завжди знав, що, ну, тобто, я з самого початку зрозумів, що війна триватиме не кілька місяців, не 2-3 тижні. Я був в цьому впевнений, тому в мене немає якихось хибних очікувань. Але вже в конкретній ситуації, коли на конкретній позиції
і ти не розумієш, як довго ти там будеш, мені дуже складно. Я звик, я звик до свободи. Тобто мені треба дуже багато свободи, я сам маю ухвалювати, де я буду, куди я йду і так далі. І в якісь умовах ти свободу там отримаєш. Відповідальність і свободу. Але в якихось ні, ти стоїш ось тут, і незрозуміло, до якої межі кількість інформації теж обмежена зі зрозумілих причин. І мені просто складно ввозити, в мене це забирає всю енергію. Це якраз одне запитання, яке мені було цікаво. Ти, я тебе знаю з 14 року, ти для мене максимально свобідний, вільний, свободолюбивий, прекрасний управлінець. І для мене твоє перевтілення в людину, до якої директивно дають накази, і ти мусиш їх виконувати в якійсь там формі, це величезна кардинальна зміна. У мене є, я благодійно працюю як коуч з Генштабом ТРО, з однією з осіб, і готовий більше. І ми коли працюємо з ним, то він таки каже, а він директор організації до цього був. Він каже, це ключова зміна для мене, типу, як вийти з оцієї свободи, де я приймав рішення і давав їх, до того, що я маю приймати рішення і їх виконувати. І от ти кажеш, що ти дуже гнучка людина, але це тобі дається гіперскладно. Але при цьому ж дається, і тут тоді запитання, який тут твій ключовий лернінг з цього? Зараз у мене є трошки армійського досвіду. Зараз мій контекст, він частково пов'язаний з армією. До цього я не був в армії, я був на війні. На війні це абсолютно інша історія. Тобто там все інакше абсолютно діє, там жодної проблеми з власною свободою взагалі не було, я ні разу не відчував дискомфорт. Тому що, по-перше, накази, це ж не накази, які ти отримаєш в радянському форматі, три кроки вперед, чотири кроки вправо, стріляєш. Це, сорі за знецінення, мабуть, там були якісь теж багатьох людей цінні воєнні досвіди, які вони зараз застосовують, просто це таке стереотипне моє уявлення. Там же ж на рівні там, заступника командира роти чи командира взводу в тебе є задача зайняти позицію. Але як ти будеш зайняти? Можливо, якщо в тебе хороше командування, якщо в тебе є якісь керівники або старші просто товариші в штабі, які можуть тобі порадити, як це зробити, вони ще можуть тобі показати, як вони би бачили, як ти на цю позицію зайдеш. Але загалом ти ухвалюєш рішення, як на цю позицію зайти. Тобто тобі ставлять цілі. А коли ставлять цілі, а не дають детальну інструкцію, якою ти маєш дотримуватись, це зовсім інша історія. Віддають контекст, тобі пояснюють, що тут іде цей підрозділ, тут іде цей підрозділ, ви йдете ось сюди. Ваша глобальна задача така, ти в цій глобальній хореографії, нам так красиво віддавали наказ по Харківській області, краще, ніж навіть в учебці нас вчили цьому. Тобто це навіть відповідальніше було зроблено, там, з макетами місцевості, викладеному на галявині, там, ви йдете отак, тут ідуть ті, тут ідуть ті, тут таке село, тут таке село, це село ми називаємо ось так. Кодово, це село ми називаємо ось так. Це дуже красиво. Я зараз не секрети розповідаю, це просто типу те, як навчаються за стандартами НАТО. Є ще дуже кльова штука, я про це постійно, мабуть, розказую, але я прям захоплений цим. Тобто те, як віддається бойовий наказ. Бойовий наказ віддається попередньо. Тобто віддається в два етапи. Спочатку віддається попереднє бойове розпорядження, в якому тобі кажуть, який тип, формат операції буде, скільки орієнтовно вона буде тривати. Тобто, умовно кажучи, це будуть там рейдові дії, тривалістю 3 дні, на таку-то відстань. А потенційно на цьому напрямку будуть такі-такі-такі вороги, треба буде там займати позиції, проламувати, проїжджати по такому от, по такому покриттю, без можливості, там, без доступу до тилових ресурсів, типу їжі, води і так далі. Все, ти готуєшся до операції. Насправді тобі байдуже, ти будеш заходити справа чи зліва. Тобі байдуже, там, якого кольору буде в тебе наклейка на плечі, жовтого чи синього чи зеленого. Але ти готуєшся собі до операції, тобі не треба ці всі деталі. А в цей час розробляються деталі, вже продумуються. Потім тобі кажуть, а тепер дивіться вже повністю. В радянському, в старішому підході від цього попереднього бойового розпорядження немає, там відразу віддається наказ, і в тебе 3 години на те, щоб і техніку приготувати, і майно все завантажити, і людям велика наказ різниця. Довести. І ти просто дурієш від цього. А тут ти такий вже наперед хлопцям пояснив. Хлопці всі готові, в кінці ти зібрав, кажеш, хлопці, отак от переміщаємося, порядок руху такий, і дуже кльово, коли нам давали свободу. Тому що, наприклад, там є ця практика, там, треба їхати колоною, щоб ніхто не загубився і так далі, всі всіх там бачать. Ми з хлопцями взагалі в Донецькій області взагалі заїжджали по красоті. Ми
просто забивали точки на карті, ховалися, тобто там танковий обстріл триває. Зрозуміло, що не хочеться, щоб тебе помітили. Ви просто сховані. Такі хлопці там, типу, погнали, раз, і переїхали на одну точку вперед. Ми навіть один одного не бачимо, ми просто по карті переїжджаємо по точці. Колони, як такої, тобто ти не можеш розвалити нашу колону, тому що колони не існує. Тобто кожен діє автономно, скоординовано, просто... Малі мобільні групи. Офігенно, це просто. Це частина нашої сухопутної доктрини сьогодні, правильно розумію? У мене доктрина десантно-штурмових, вона насправді одна така статут десантно-штурмових. Бо... Пробач, мене. Але тут просто історія в тому, що вони майже однакові. Все дуже кльово. Єдине, що ми, ну, то, що ми точно змінювали, трошки відійшли від практики відділень, тому що їх складно використовувати, вони дуже маленькі, це дуже маленькі групи. Ми їх по факту подвоювали, або майже подвоювали. Тобто використовували посилені відділення або бойові групи, тому що там типу, одного кулеметника в сучасній війні і одного РПГшника, особливо одного РПГшника, дуже мало. Бажано, щоб там в бойовій групі було їх двоє, а ще якщо додати всі одразу заходи, щоб засоби ще більше. Тому що ну, ми розуміємо, що один РПГшник танк не зупинить. Бажано, щоб там було кілька побратимів, які можуть його підтримати, і вони були взаємозамінні всі. Давай подивимось на твої рутини, на втрати і на надбання. Мої гості регулярно діляться тим, що за 9 плюс місяців, за 10 вже місяців багато класичних базових рутин були втрачені і довелося з чимось змиритися, що щось втрачено назавжди. А щось навпаки було або створене, або як новий досвід взяти в життя. З чим ти за ці 10 місяців вже обрав попрощатися назавжди? Мені дуже бракує звички знімати. Я не обрав попрощатися з цим назавжди, але я попрощався на весь цей період, я дуже мало знімав навіть на телефон. Раніше я знімав все. Зараз я просто, в мене мозок взагалі в цьому напрямку не працював. І я... В мене дуже мало матеріалу, і в мене загинув друг через 2 дні після моєї евакуації. І я зрозумів, я переглядав відео і зрозумів, що на всіх відео цей чувак. В мене навіть відео, де його немає, в мене фактично і не лишилося. Або в мене лишилися якісь відоси, де я просто не встигав записувати повідомлення текстово. Я просто записував відео, там щось наговорював, коли в мене з'являвся там, доступ до Starlink, я швидко відправляв там близьким. Це все весь матеріал, який в мене загалом лишився за час такий візуальний. І це звичка, яку я дуже хотів би повернути. Але з іншого боку, все ще військовий, знову ж таки, я ж не буду з камерою постійно ходити там. Це буде дивно якось сприйматися. Які ще звички були втрачені тобою? Втрачені. Та в мене, я перестав читати, мені дуже складно читати. Мені дуже складно і зараз художку, і не художку. Я нічого не можу читати. Я не можу мені прочитати 2 сторінки, 3 сторінки книги. Зараз це надзусилля просто. Типу, я витискаю в себе це. Але, наприклад, звичка дивитися Netflix не лишилася зі мною. Я в якийсь момент знахабнів і дивився Netflix останнього разу, коли там танковий великий обстріл. Ну, це в Донецькій області було вже під кінець операції, ближче до лиману. Ти просто лежиш в ямі, фігачить танк. Яма не глибока, тому що ти ще не встиг закопатися. І я просто зрозумів, що в якийсь момент я задовбався, незручно ще було. Я просто дістав телефон. Ні, не телефон, планшет. Тобто, власне, планшет, на якому в мене карти, ці всі штуки. Просто дивився. Це ніяк не впливає, тобто це не допомогло б мене засікти. Там абсолютно не про це історія. Я дивився сезон Chef's Table про шефів, які готують піцу. Сюрреалізм. Ну, а що робити? Ти все одно лежиш від того, що ти будеш дивитися чи не дивитися. Якби ймовірність прильоту не було. Там просто вони не знали, де ми, і шукали нас касетними боєприпасами. Розвалюється. Не розуміли, що ми десь там є в цій посадці, а з нас крили танки і працювали касети. Ну, ти лежиш, ну, від того, що ну, ти ж вийти з цієї ями ти не можеш. Скрутився так акуратно, під стінку підтиснувся і дивишся собі. Скільки тобто, це звичка в мене лишилася. То години 4 це дуже тривало. 4. Там просто там називається така штука, вони зробили, то, мабуть, чи довше навіть. Ну, майже весь день було просто з перервами якимись. Це називається танкова карусель. Коли один відпрацював, інший включився. Один відпрацював, інший включився. Виходить, що обстріл нескінченний, знаєш. Аж поки у них глобально не закінчиться боєзапас. І там їх було багато. Тобто вони, це чуваки, які
професійно дуже, до речі, працювали. Прям нам потім показали там відео, розказали, як розвитка, розказали, як це все було збоку виглядало. Ну, типу, прям шарять. От, вони прикривали відступ з Лимана. Тобто, поки руснява армія виходила з Лимана, ці чуваки нас стримували. Ну, якби вони довше нас стримували, це, то наймовірніше, якісь би наші сусіди, ну, ми просто фронт перед ними стояли, якісь би наші сусіди підійшли б до них надто близько в фланг, і їм би там не хотілося лишатися, тому вони упетляли. Ну, ця звичка лишилася. Звичка пити хорошу каву в мене лишилася. Я жодного разу не пив погану каву за весь цей час. Я за півроку постійно, до речі, клятий Інстаграм видали відео, де я заварюю в Харківській області біля російських позицій чомусь каву. Не знаю чому, мабуть, на нього наскаржилися. Оце кумедно, коли ти заварюєш топову спешалті каву від українських обсмажників, або від Світу Кави, або від Вані Паньори. Де б це не було, за будь-яких обставин, ти п'єш найкращу каву, яку можна дістати в Україні. Тобто в тебе декілька кілограмів кави з собою завжди? Та ні, дріпи вони майже нічого не важать, хлопці не хочуть пити фільтр, тому що от в учебці я всіх пересидив на ці дріпи, на фільтр, там половина мого взводу вже в кінці пили, заварювали, не лінувалися, а хлопцям на позиціях їм було складно прийняти концепцію, що каву треба заварювати 2-3 хвилини, ну типу щось там проливати, я розбовтав в пластиковому стаканчику порошок з цукром і нормально. Я такий, ні. Для мене це було принципово. Типу, я продовжу жити своє життя. І моє життя військове абсолютно нічим. Це так само моє життя. Тобто, це просто я, типу, я перейшов на іншу роботу. Але це той самий я, той самий мій контекст. І це така сама частина мого життя, як і будь-який інший проєкт, який я коли-небудь робив. Мені здається, це надважливо. Те, що ти обрав залишатися собою, незалежно від того, що ти зараз воїн. Можливо, я би з глузду просто без цього з'їхав. Ну, тобто, я не знаю. Мене це дуже рятує, тобто я собі далі продовжував. Мені дуже щастило, що серед моїх там солдатів були якісь люди, які там був тероборонівець, якого нам продали. Він моряк, який оплавав світ на яхті. Він там просто кинув усе, купив яхту, жив на яхті. Весь ковід він прожив десь там в Карибському басейні, в якійсь із країн, я не знаю, не пам'ятаю точно де. Але у чувака там суперкласний досвід, ти з ним проговориш про подорожі, там інший мій друг, він з Чернігівської області, ми з ним проговорювали про його улюблені рейси, які він мені постійно розповідав, або про книги, або про фільми, які він дивився. Мені такого дуже бракувало, і коли в мене з'являлася нагода поговорити просто про якісь звичайні невійськові штуки, це дуже кайфово. Ти знаєш, ти для мене зараз так звучиш і відчуваєшся, як такий дуже драйвовий козак. Я регулярно чую зараз цей наратив про те, що ми, як Україна, зараз проявляємо цей козацький драйв і наші бійчині і бійці. І ось таке от у мене бачення тебе. Не вистачає. В цьому ж дуже багато енергії. В цьому реально дуже багато енергії. Тобто в тому, що типу такий, та пішли ви нахер. Типу, от, типу, ви хочете, щоб ми сумували, а ми, типу, не будемо. Ви хочете, щоб ми погано їли, а ні, ми будемо їсти смачну їжу, навіть на позиціях. Ви хочете, щоб ми погано якось виглядали? Ні. От, чого мені не вистачало, типу, звички сказав. Мені не вистачало чищення зубів, можливості почистити зуби. Бо моя зубна щітка завжди лежала в броні разом з рюкзаком. Ну, просто на мені не було куди її ще там вчепити. І кожного разу, коли я десь там проходив, там, типу, відкатувався трошки назад і проходив повз броню, я відкривав, діставав свій рюкзак і чистив зуби. І іноді я чистив зуби раз на кілька днів чи раз на тиждень. Останній раз я встановив рекорд, я не чистив зуби. Більше того, я навіть не знімав з себе одяг 2,5 тижні. Тобто я нічого свого одягу, крім шкарпеток, не знімав. Я шкарпетки не знімав. Оце і з тобою все в порядку. Зі мною все в порядку, але якщо ви думаєте, що ти звикаєш до свого запаху і не пахнеш, то це неправда. Ти не звикаєш до свого запаху, і це все ще погано пахне. А тебе бронежилет рятував? Були випадки? Ні. Мені влучало. Сам факт того, що на мені був бронежилет, він, можливо, якось і допомагав мені, тому що на ньому все було навішано. Але мені прямі влучання в мене були тільки в руку, і це було кульове влучання, от, і все. А в бронік мені не прилітало. Ну, пощастило. Ну, тому що це ж історія про те, що він тобі то рятує життя дуже часто, да? Але при цьому ти отримуєш заброневі поранення, які можуть бути так само летальними.
Тому сподіватися на те, що бронік рятує, не варто. Без броніка ходити не можна. Тобто це взагалі гріх, табу, і так не можна. Я там ще собі кевларові вставочки поробив, там якісь обвіси, тому що в будь-якому випадку, ну, в мене плитоноска легенька була, все-таки штурмові дії передбачають активне переміщення. Але в мене там бочини були кевларові, напашник кевларовий був. Ну і ще дуже важлива штука, до чого треба було призвичаїтись. Це коли обстріл, ти лежиш, треба, не можна піднімати, тобто закривати голову руками, це дуже неправильно. Я просто бачив, як в тебе ж в бронежилеті простір під руками не захищений. І мені це було складно, тобто я, для мене це не було очевидно. І я просто, коли під час першого виходу в мене загинули бійці в перший, в другий же день, і я бачив, куди кому прилетіло, то я зрозумів, що не можна руки вперед. Ні в якому разі робити. Це теж така штука, типу, яка з часом приходить. Як ти, як змінюються твої стосунки зі смертю? Зараз через відчуття провини вони специфічні. Ну, іноді просто хочеться кинути все, поїхати до пацанів, типу, і там, щоб мене вальнули. Ну, тобто, це зараз, вибач, якби це жахливо не звучало, але коли воно нагрібає, то воно приблизно ось так відчувається. Тобто ти підумаєш, блін, хочеться якогось дуже простого, швидкого рішення. І щоб з цим не жити. А так загалом там я не встигав про це думати. Я перед війною, в мене було два страхи, типу, стати калікою, отримати якісь, ну, типу, поранення такого формату, з яким мені доведеться жити, типу, все життя. І друге, це потрапити в полон. Просто панічно я цього боявся. Коли мене мобілізували, я потрапив в учебку, я став про це дуже мало думати. Просто часу не було. А коли потрапив на фронт, взагалі перестав про це думати. Тобто в мене там було ухвалено наперед рішення в випадку загрози потрапляння в полон. А все інше, ну, такі, ну, якби це лотерея, може прилетіти в будь-який момент. Це страшно, це неприємно. І це те, чим ділилися зі мною хлопці. Я себе на цьому ловив, просто ти ловиш себе на цьому і не зізнаєшся в цій думці. А потім, коли чуєш від інших людей, такі, ну, блін, добре, це не тільки у мене, значить, можна озвучити в голос. Ти коли лежиш і тебе фігачать, ну, там, під обстріл, нас там кілька разів прям засікали, прям прицільно по нас працювали, з дронів коригували, і, там, міномети, наприклад. І ти не на позиціях, ти десь між позиціями, ти кудись переходиш вперед, ти просто лежиш на землі. Перші дві думки, які, тобто основна думка, яка в мене перша виникала, це притиснути руки, щоб не залетіло під пахви, і стиснути ноги, щоб не залетіло, ну, або менше залетіло в пах. Друга думка, це треба, я не знаю, наскільки це взагалі коректно, наскільки це корелюється, мені чомусь здавалося, що треба трошки назад відхилити голову, щоб шию краще закрити шоломом. І третя думка, це вже не думка, це питання, яке ти лежиш і просто, от час же уповільнюється в цей момент, і ти лежиш і думаєш, а як краще лежати, напруживши м'язи чи розслабивши м'язи, як гірше заходить осколок в тіло, як менше поранення ти отримаєш. Я думав, що це якась фрикувата думка, а потім з'ясувало, що всі люди навколо мене про це так чи інакше думають. Ну, і коли ти прям, ну, лежиш, і ти бачиш спалахи від мінометних прильотів чи градів, ти бачиш, як осколки просвистують, ну, там, чуєш і бачиш, як вони просвистують, влітають в дерева навколо, порохом пахне, дим фігачить, а ти лежиш просто серед якогось лісочка і розумієш, над тобою над головою вже дрон, то ти лежиш і думаєш про це. А про що ти можеш думати? Бігти не можна, тікати не можна. Ти маєш просто втиснутися в землю і лежати в цей момент. В надії, що дрон точно не бачить, де ти, і він кудись звалить, або їм доведеться, вони відстріляються, їм доведеться змінити позицію. Просто не попадуть. Отак це приблизно. Але мені ще кайфовіше, мені набагато простіше в цьому випадку, тому що у мене є функціонал, зрозуміло. Тобто, якщо ти просто солдат, ти такий, ну, мені треба вижити і допомогти там своїм партнерам, які навколо. А мені ще треба думати про те, щоб там нас, умовно, 15 людей в цей момент. Мені треба зробити так, щоб коли буде якесь там затишчя, мені треба було, щоб думати так, щоб ці 15 людей дійшли до точки, куди ми йдемо, щоб їх по дорозі не завалило, ніхто не загубився, всі були на зв'язку, і швидко віддати команду, і якому мені треба завжди ухвалювати, а де я йду. Ти просто відволікаєшся на ці думки, це набагато простіше, бо в тебе є зрозумілі функції. Такі, ага, значить, я йду там, зараз я командир взводу за правилами, я йду в другій групі, щоб я всіх контролював, бачив. Окей,
треба змінити маршрут, бо вони, ймовірно, засікли наш маршрут, ти кажеш змінити маршрут. Тому, кому ти найбільше довіряєш, ти кажеш, що він йшов іншим маршрутом. Групу, яка йшла останню, відправляєш і сам лишаєшся замикаючим, для того, щоб ніхто не загубився. Ну і відповідно, хоп, ну, ти відразу швидко перебудувався і погнав якраз між обстрілами, поки вони там десь перезаряджаються або туплять. І просто поки ти про це думаєш, час проходить, і ти вже не під обстрілом. Тобто все, обстріл закінчився, або ви вже звалили. Або ти, наприклад, ти йдеш, тобі там треба вночі провести групу через ліс. Оскільки я знаю маршрут, то я веду групу, беру там найдосвідченішого чувака, який замикає, бо він теж знає маршрут, і я йому довіряю. Всі інші йдуть між нами, і тобі треба іти так, щоб ти йшов тихо, і вибирати маршрут, щоб в групі було йти швидше, контролювати час, щоб ви встигли затемна повернутися. Ну, якісь такі от речі. І, відповідно, ти скільки багато про це все думаєш механічно, або як в рацію передати так, щоб не здогадалися, що там щось відбувається, наприклад. Там, так, щоб твої партнери зрозуміли, про що йдеться, а люди, які потенційно перехоплюють зв'язок, сигнал і не слухають, думали, що нічого нового не відбувається. Тобто думали, що це якась звичайна побутова ситуація. Ну, тобто, і ти постійно... І це ж не якась... Тобто, я зараз навіть, якщо розповім, як ми це робили, це абсолютно нікому нічого не допоможе, тому що це штука, яку ти придумуєш одноразово тут і зараз, навіть не з розумінням того, що ваш контекст є спільним для всього підрозділу, а з розумінням того, хто конкретно з того боку нарації, і ти говориш якимись зрозумілими конкретно цій людині відсилками до вашого персонального якогось контексту. І це дуже кайфово, тому що тут навіть, тобто виходить, навіть інші люди з вашого підрозділу вас зрозуміти не можуть. І це потім дуже кайфово, коли ти придумаєш якийсь дуже неочевидний прикол, і потім ви зустрічаєтеся вже там фізично через якийсь час, він каже, о, оце було круто, я типу, я прям зацінив. Я просто, може, не знаю, виглядаєш, так, я в захваті від того, як тобі вдається життя і смерть носити поруч в тобі, залишаючись... Так там немає смерті. Залишаючись так, от таким живим і достатньо оптимістичним. Дивись, я об'їздив, я 4 місяці їздив по роздовбаній абсолютно Україні. Я читав ці всі тексти про те, як там смерть там. Окей, давай приберемо досвід Бучі, тому що та була жустяк, ну, там було погано. Але навіть в Бучі, в якій ще тіла були на вулицях, все одно було дуже багато історій про життя. В роздовбаній Охтирці, чи тим більше Тростянці, я приїхав, а там життя. Тобто я бачив в Чернігові, я бачив життя. А в... Ну, знаєш, типу, коли там Київка, передмістя Чернігова, повністю зрівняна з землею, а то люди приїхали кота забирати, вони лазять по цьому всьому, шукають кота. І це життя. Або там люди якісь там закопують, ремонтують самі на швидкоруч міст біля себе. І це життя. В Харкові, на Салтівці, я бачив жінку, яка тут обстріли тривають, а вона підмітає двір свій. Вона каже, мені цю частину двору видно з вікна, ми вирішили повернутися, це якраз вже коли Русню від'їжджали від міста. Ми вирішили повернутися, і мені так печально бачити це закиданий сміттям, ну, не будівельним, просто якимись там шматками цегли двір, що я вирішила прибрати. І жінка підмітає двір абсолютно роздовбаної північної Салтівки в Харкові. На війні так само, тобто на фронті, навіть під час найгарячіших моментів операції, ви все одно більшість часу не говорите про війну, ви більшість часу живете, ви їсте, ділитесь їжею, передаєте комусь каву, у вас там якесь затишше, треба швидко всім нагріти гарячу воду, щоб всі попили чогось теплого, бо так треба, підколюєте один одного, бо хтось побачив зайця в тепловізорі, подумав, що це росіяни, і переказав, що там типу, на мене насувається ворожа піхота, і ви людину називаєте зайцем її основного позивного, і це дуже смішно. А навколо, типу, там війна, танки стріляють, о боже, касетні боєприпаси і фосфор. Але ну, там все одно дофіга життя. Коли ти втрачаєш двох бійців у перший вихід, трьох. Як тут трьох, як тут поєднується життя і смерть? Ну, там хреново, тому що це, ну, типу, я пам'ятаю всіх, хто загинув, коли ми виходили на операціях, і це всі мої загиблі. Тобто це, типу, люди, які загинули, коли я був командиром підрозділу. Це значною мірою моя відповідальність. І з цим мені доведеться якось жити. Це усвідомлення в мене на раціональному рівні є, на емоційному рівні воно мене ще не здогнало, я тому можу так от спокійно з тобою про це говорити. Коли мене не здожене, мене розмаже просто в хлам. Але поки що, ну, якось, типу, ти просто стрибаєш з операції в операцію в голові, і з цим ок.
Чи можеш ти бути професійним військовим надалі? Чи бачиш ти для себе подібний розвиток життя? Ні, я цивільна людина. Я не вірю в те, що я зможу... Поки є потреба в мені, я готовий. Тобто я емоційно, раціонально ухвалив рішення, що поки Збройні Сили України вважають, що я їм для чогось потрібен, я буду в Збройних Силах України. Коли вони вважатимуть, що я їм більше не потрібен, я з радістю повернусь до свого життя. Я не хочу, типу, робити вигляд, що я такий там, типу, супервояка став і все таке, і тепер це. Ні, ну я чесний, типу, я поки там вважаю, що я потрібен, я там. Як тільки цього усвідомлення не буде, я буду займатися своїми якимись справами. Як мінімум, зараз я так вважаю. Мені хочеться робити медійні і немедійні проекти. Мені хочеться займатися і журналістикою в тому числі, мені хочеться займатися бізнесом. Я нарешті дозрів до того, що я хочу запускати якісь проекти офлайн, не пов'язані з медіа. Я хочу багато взаємодіяти, я хочу робити, допомагати іншим людям проектам, я хочу прям робити все одразу, поступово вибирати напрямки, які мені цікаві. Там я з Хорикою багато працював до війни. Я хочу туди ще більше зануритися вже в якихось інших ролях. Я хочу консалтингом займатися, мені це дуже подобається, дуже комфортно, коли ти вникаєш в суть чужого бізнесу, намагаєшся його оптимізувати і ставиш, чи ще ставитися до нього як до свого. Я хочу запускати проекти на різних територіях з людьми, в яких я вірю, яким я довіряю, а такі люди в моєму житті є. Я хочу жити нормальне, спокійне, комфортне моє життя. Я не хочу соромитися слово комфорт. Це насправді дуже, дуже класно. І мені було дуже часто на війні в найдебільніших ситуаціях мені було дуже комфортно. Я такі класні окопи для себе вирвав. Просто під час штурмових дій ти багато разів можеш копати. У мене були дні, коли ти два окопи за день копаєш. Коли ти зупинився десь, закопався, і краще викопати та хоч 5. Зупинився, копаєш, тому що зараз може прилетіти, і навіть окоп на глибиною в одну лопату може врятувати тобі життя. Вдві, прям з досить високою ймовірністю врятує тобі життя. 3-4 – це взагалі ідеально, ти можеш в ньому собі там досить тривалий час перебувати. Я такі класні окопи навчився вити. Я прям навчився кайфувати від процесу. Це такий медитативний, спокійний, кльовий процес. З лайфхаків спокійно, продумано, розмірено, акуратно копати набагато ефективніше, швидше і психологічно комфортніше, ніж емоційно рити дуже швидко. Тому я тебе знаю. Це прям кльово. Я тебе знаю як людину, яка любить говорити, робиться чудово, як сторітелера, як людину, яка навчає і вчить, лектора. Чи тобі цього вистачало, чи не вистачало за ці останні 10 місяців? Мені цього не хотілося за останні місяці цього. Тобто хочеться я набагато зараз менше став говорити. У мене було кілька кейсів, коли я прям хотів мовчати. У мене було дуже прикольне усвідомлення. Я колись сидів, це навіть кілька разів у мене було. Ми їхали в машині там в Сєвєродонецьк. Я пам'ятаю Лисичанськ ще до окупації, коли ще українські війська контролювали ці міста з Наталкою Гуменюк, Ліною Карякіною, Анією Цихимою, режисеркою. Я пам'ятаю, як я просто в їхній присутності. Я зрозумів, що їхні присутність відчулася тупим. От просто тупим. Ну, типу, от прям мені реально нема що сказати, і все, що я можу сказати, це просто повторити чужі досвіди, про які я прочитав або почув. Тобто я просто переказую чужі досвіди. Все. Я не генерую абсолютно нічого. Я був настільки в ступорі, що я прям здав набагато кроків назад. І таких ситуацій в мене реально було конкретно пов'язано з цими людьми дуже багато, коли сидів, і вони говорили якісь речі. Я їх запитував, і вони так просто, і так чітко, і так глибоко відповідали, що я просто не вивозив. Колись Наталка Гуменюк написала прекрасний просто репортаж з Дніпра про єврейську громаду, різних представників в різних форматах, там, де синагозі щось роблять, там, реєструють переселенців, допомагають людям виїжджати з Маріуполя, розміщають цих переселенців, самі люди, які переїхали, бабця, яка пече пиріжки для військових, і велика єврейська громада, що вона робить? Я Наталку запитую, ми в машині їхали, це в Чернігів, я не пам'ятаю точно. Кажу, Наталка, от я прочитав цей текст, і він дуже кльовий, але я не можу сформулювати, чому він такий кльовий.
І Наталка просто таке відчуття, що вона навіть не думала в цьому момент, вона просто автоматично просто віддає рішення. Каже, так, це ж дуже просто. Це текст про те, в якому євреї, єврейська громада не є жертвами. Вони є активними учасниками боротьби. Тобто це цей текст, який йде в розріз типово стереотипному наративу, пов'язаному з цією темою. Я такий, блін, думаю, ну як може в людини в голові таке відбуватися, так чітко це все працювати? І на, ну, так само там на фронті мені більше хотілося слухати, ніж говорити. Я зазвичай віджартовувався. Тобто це моя захисна механіка традиційна, завжди простіше знецінити, перевести в жарт, для того, щоб емоційно не проживати. А зараз здебільшого мені, я знаю, тебе просто давно не бачив, мені з тобою кайфово тобі понавалювати. Але я зрозумів в останні часи, що я почав навіть розповідати з людьми, коли мене щось питають, розповідати якісь байки. В сенсі це правдиві історії, але їх розповідаю в тій стилістиці і з тим емоційним наповненням, і з тими фокусами, які інтуїтивно мені здається, що людина хоче мене почути. Тобто я йду за шляхом найменшого спротиву. Хочуть, я вайб веселий і людям весело, я розповідаю щось смішненьке. Сумно, такий, ну да, сумно, дуже лаконічно якось відбуваюся. Я зрозумів, що мені набагато простіше дзеркалити просто стан людей, аніж реально, чесно, в тому стані, в якому я це проживаю, відтворювати якісь досвіди, про які мене спитали. Ти для цього достатньо самоусвідомлений і висока якість емпатії маєш для того, щоб це відстрілювати. Я продовжу. Частина людей, яка приходить до нас на подкаст за ці 10 місяців, діляться змінами в стосунках з найближчими людьми. Так чи інакше, еволюція чи революція їх відбувається. Мама, тато, дружина, дівчина, чоловік, донька чи син, найближчий друг. Які ключові зміни ти бачиш, якщо ти готовий цим поділитися, в стосунках зі своїми найріднішими? Чи стали ці стосунки сильнішими за час війни? Чи стали вони? Чи ви віддалилися? Чи ви наблизилися? Якщо говорити про моїх батьків, то я думаю, що ми віддалилися. У мене просто дуже якесь сильне відчуття провини. Я далеко від них, я не даю їм підтримки. І в мене постійне відчуття, тобто все, що, за що я себе засуджую протягом війни, в мене таке відчуття, що моя мама на мене дивиться і засуджує мене. І мені з цим дуже складно. Тобто мені здається, що вона прям дивиться прям мені в душу і знає всі мої провтики, всі ситуації, де мені було страшно, всі ситуації, де я ухвалив якесь рішення, яке не оптимальне і не більш класне. Ці ситуації, де я сумнівався, вагався. І якщо навіть якісь вигадані вагання, я пам'ятаю, що я до якісь рішення ухвалював дуже просто, але потім я собі на постфактум вигадував, що я сумнівався в цьому. І мені здається, що мама це бачить, і мені дуже соромно перед нею. І я прям емоційно віддалився від батьків. Мені дуже складно з ними щось розповідати їм, ділитися з ними чимось. А мої найближчі люди, там кохана людина, чи мої найближчі друзі зафіксувалися в мене в ролі родини. Тобто я зрозумів, що це моя сім'я. І мені дуже хочеться якихось, зараз я був позбавлений цієї можливості, якихось спокійних вечорів, просто в присутності от моїх найближчих людей, де ти нікуди не поспішаєш. Ти просто сидиш, просто говориш, або навіть просто мовчиш. І це найближчі для мене люди. Я зрозумів, що от тепер я зрозумів, що таке відчуття сімейності. Тобто це не про рішення, це не про якесь раціональне. Ти просто дивишся на цих людей і розумієш, що це найближче, найдорожче, що в тебе є, і ти готовий заради них на абсолютно на все. І вони заради тебе насправді теж, і ти це інтуїтивно просто розумієш і відчуваєш. І от сім'я, цінність сім'ї, як стану, як такого статусу вашої взаємодії емоційної, стало для мене супер важливим. Я ніколи про це так багато не думав і ніколи так цього не потребував. І друга штука, я зрозумів, що мене дуже люблять. І це для мене дуже, мене просто дуже люблять. Мої найближчі люди люблять мене. Загалом люди, які трапляються мені на життєвому шляху, дуже класно до мене ставляться. Тобто мені дуже пощастило. Коли там мені потрібна була в моїй роті якась підтримка, мені таке відчуття, що в мене якийсь окремий
окремий батальйон забезпечення просто існує за спиною. Тобто люди, які готові що завгодно для мене зробити. Starlink за 15 хвилин, то на тобі. Типу. Ну, тобто, як у тебе справа, люди на мене ображалися, що їм не відповідає, звичайно, тому що, ну, типу, не завжди зв'язок і або енергія відповісти, мені складно дуже спілкуватися зараз з людьми. Але всі люди, тобто уяви, тобі треба зібрати, ну, там, підписи, мені ж я переводився частиною, тобі треба підписи зібрати. Ну, це стандартна штука, ти ще офіцер, їх треба багато, тому що 25 підписів. Від людей, яких тебе ніколи ти їх не бачив, і це загалом чиновники, ну, такі військові чиновники старої якоїсь, в моєму світі, в моєму уявленні, старої формації. Чувак, вони суперфрендлі, вони мені радили, а там ж все зараз по-іншому, все перекроїлося через війну. Вони мені підказували, як зробити це простіше, швидше. Телефонували один одному, попереджали, що я зараз прийду, для того, щоб вони ніхто нікуди не пішов. Будували мені оптимальні маршрути, як це все робити. Там треба поручитися, ну, умовно, що я як командир взводу здав усю техніку, в мене немає ніякої, там, ніякого танка, який для себе десь там проникав у лісі. Ти телефонуєш людям, які з тобою віталися, я навіть не був певен, що вони знають, як мене звуть. Ти їм телефонуєш, в них є твій номер телефону, і вони питають тебе, Андрюша, як у тебе справи? Тобто вони мене, уяви, тебе якийсь керівник, відповідальний за все технічне забезпечення, всю зброю, цілу батальйон, називає Андрюша і запитує, як у тебе справи, хоча насправді ти йому телефонуєш з якогось такого питання, де ти маєш його, умовно, напрягти, попросити про якусь допомогу. І таких офігенних людей, тобто тобі треба якусь бумажку зробити, уяви, бумажку зробити. Люди, які роблять бумажки, загалом не повинні мати, ну, в моєму попередньому світі, не повинні мати душу. А тут люди на тебе дивляться, вони привітні, вони класні, вони роблять це миттєво, вони кажуть, ой, давай я зроблю отак, так ти це швидше отримаєш. Це світоглядна зміна для тебе. Чувак, це просто космос. Мене, ну, люди навколо мене, я взагалі не пам'ятаю, коли прям мудаків якихось бачив останній раз. Вони точно десь є, але просто, ну, мене оточують суперкласні, суперприкольні люди. Я тобі хочу сказати, я тебе знаю з 14-го року так досить дистантно, а значно ближче там з... Напевно, з 19-го, коли ми взаємодіяли, і я тебе бачив як професіонала, якого ми наймали на консалтинг, в тому числі, і як просто людину, з якою ми почали трошки більше, як нам, сімейно навіть товаришувати якийсь момент. Я тобі хочу сказати, що ми тебе любимо, тому що, окей, скажу тому що, мій досвід роботи з тобою, я тебе люблю чому, тому що мій досвід взагалі будь-якої взаємодії, дотику до тебе, я завжди виходив багатшим, ніж я заходив в нього. Багатшим на стан, мурашки зараз ідуть, багатшим на знання. Ти давав місце завжди, вислуховував, знаходив можливість знайти рішення. Жодного разу я не відчував, що, знаєш, я не можу тобі довіритись. Я відчував, що я можу тобі довіритись. А це дуже дорого. Це, Андрію, дуже дорого. І це тільки моя історія. А таких історій, напевно, навколо тебе дуже багато. Я радію, що ти цим поділився. Тому що ти зараз дуже достойний. Але, чувак, давай, я сам уже. Я до сих пір, блін, не вірю в те, що ну, я приходжу там отримати документ про те, що я здав зброю. Мені було дуже некомфортно здавати зброю. Дуже дивне відчуття в момент, коли ти здав зброю, а нову ще не отримав. І ти такий, а як це? Ну, тому що я не пам'ятаю, щоб я ходив без зброї взагалі так довго. Там ці 5 днів в мене здається зброї не було, чи навіть тиждень. Людина, до якої ти приходиш по зброю, вона каже, там вона тобі має видати точно документ, який означає, що в тебе немає зараз зброї, що ти все здав. Ти до неї приходиш, а вона тобі прям з претензією каже, а чого ти мені телефоном не зателефонував, так би ти отримав цей документ ще на день раніше? Чому ти, ну, не вчинив по факту, типу, не пішов в обхід системи, я би тобі швидше допомогла, так можна. І це мені це взагалі в голові не вкладається. Це не те, що я взагалі очікував. Це ж армія, це вже не війна. Це тилова історія, це не напередку. Ну і там дуже, дуже багато кльових абсолютно ситуацій, коли, ну, люди просто поводять себе як люди, як мають себе поводити люди. Є так багато розуміння і прийняття один одного, як за останній рік взагалі не бачив в житті. При тому, що моє життя насправді досить позитивне, класне, не завжди оточувало класні люди. Ну, я взагалі вірю в те, що добрих людей набагато більше, ніж поганих. 100%. Я з цим також поводжусь максимально. Я тебе знаю як людина, яка бачить the whole picture, усю картинку, або принаймні старається це робити. Зараз ти сказав, що я військовий, я частина Збройних сил України, це частина української держави, ми частина континенту євразійського ж, напевно,
і ми частина світу. Тобто я хочу, щоб ми зараз з тобою вилізли трошки вгору і твоїми очима подивилися на те, як ти в цілому бачиш ситуацію зараз своїми очима. Де ти є в цій grand scheme of things, в цій великій схемі справ усіх? Я дуже окремо від цієї схеми є емоційно. Тобто я не частина цього всього, що ти описав, очевидно. Мені хоч я ніби в коробці і плаваю в цьому всьому, тому що ну, я зараз хотілося б, знаєш, сказати щось життєстверне, що зараз ми живемо в переломний рік, коли все зміниться і змістяться тектонічні плити, ця двоголова курка помре, а Україна засяє новими. Ну, уяви, навколо нас, біля нас є величезна фабрика, величезний склад токсичних відходів, який уже не тримається купи, які просто розваляться, ці токсичні відходи течуть просто на нас. І вони будуть дуже довго на нас текти. Навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, ця вся хрінь, типу, з боку цієї токсичної, величезної машини поруч, вона буде продовжувати текти, нам буде погано. Чи комфортно комусь, чи може хтось бути дуже щасливим жити в парникових ідеальних умовах, у випадку, коли по твоїй території течуть залишки цього всього складу токсичних відходів. Ні, нам буде погано і важко, і все хороше, що ми можемо отримувати, як я все одно зараз типу, вважаю, що український контекст, він окремо від усього світу, він інтегрований і дуже впливає на те, що відбувається у світі, але ті досвіди, які переживаємо ми, вони всі не переживають. Тобто ми зараз, ми в контексті емоційного нашого стану ми самі. І нам треба навчитися взаємодіяти, прийняти це і відділити свій емоційний стан від оцієї токсичної херні. Тому що ця токсична херня не визначала нас. Треба наповнювати себе чимось хорошим постійно. І це основна наша задача – жити нормальне життя, їсти нормальну їжу, ходити один до одного в гості, вітати один одного зі святами, говорити не тільки про війну, читати і видавати книжки. Я там аплодую Максу Кідруку, якого я ніколи не читав жодної книжки, але я бачу, що він зараз видає ще одну чергову свою якийсь технотрилер, якийсь черговий, мабуть. Але от зараз він прямо на етапі того, що його книжка вийде з книгарні, і це офігенно. Я дуже сподіваюся, що там немає згадки про російсько-українську війну, навіть в якихось передмовах чи на обкладинках. Тому що ну, ми маємо жити нормально, адекватно там. Ми маємо обговорювати Христину Соловій, яка цілується з жоденому кліпі. Ми маємо заздрити чи то Христині, чи то Сергієві, там хто кому як більше подобається. І от так треба жити. Треба хейтити архітекторів, треба протестувати проти мудацьких змін до законодавства, які можуть змусити нас жити в ще більш хаотично забудованих містах. Треба жити нормальне, блін, життя, і не тільки війна його повинна визначати, бо це все надовго. А світ навколо, ну, блін, ми маємо бути ефективними, зрозумілими взаємодії, нам треба зброя, нам треба перейти в режим, в якому ми витримуємо і не дозволяємо їм по нас влучати. Ми маємо жити в режимі, в якому як можна менше хлопців на фронті повинні гинути. Ми маємо жити в режимі, в якому всі регіони Росії і Білорусі, які примикають до українських кордонів, мають бути демілітаризовані. Ми маємо побудувати максимально безпечний простір для того, щоб ця токсична хрінь на нас мінімально така. І ми маємо навчитися приймати вибори один одного. І ми маємо припинити, а я собі дозволяв таке, іронічно казати, ну там, що там на Берлінському фронті, типу, там, або що там тероборона Амстердама, типу, що вона там є. Ну, все одно цей синдром ветерана, він же з'являється навіть у людей, які, наші люди, які виїхали, я впевнений, там, на Західну Україну, хейтять людей, які виїхали в Європу. Люди, які виїхали в Європу, хейтять людей, які виїхали в Америку. Люди, які виїхали законно, хейтять людей, які виїхали незаконно. Мені складно приймати там історії про вибори, коли це якісь там корупційним шляхом відбуваються процеси. Але загалом, типу, та блін, ну, типу, всі ми союзники. Тобто в мене є друзі, які там, які допомагають і роблять дофіга роботи. Ну, кожен ухвалив своє рішення, кожному жити там з собою. Я буду, ну, єдина людина, яку я можу хейтити за його вибори, це я. І я з цим прекрасно справлюся. Я б не хотів, щоб хтось інший цим займався. Я зараз намагаюся навіть
менше агресії відчувати, навчитися менше агресії відчувати до людей, яких я просто початково поза контекстом війни дуже не любив. От прям я хейтив, я хочу навчитися там, бути їм вдячним за ті хороші речі, які вони зараз роблять. Та зараз багато людей, яких я сприймав як поганих або потенційно поганих, роблять щось нормальне. Ну, типу, а ті, кого ти сприймав хорошими або класними, а вони роблять мало або нічого, або ти про це не знаєш, що змінюється для тебе? Ну, коли я знаю, що людина за 5000 євро перетнула незаконно кордон, то мені некомфортно. Ну, типу, ну, тобто це вже якийсь, ну, трохи перебор. Ти втрачав вже, ти вибирав втратити стосунки з тими, з ким вибрав втратити стосунки? І чому? Так, але це унікальні ситуації. Mm. Ну, типу, окей, тобто це мінорно. Ну, це, навкруги, ні, навпаки, ну, щось класне. Зазвичай, навпаки, мені доводиться переглядати, тобто, заспокоювати близьких людей, казати там, ну, блін, ми тут дуже злякалися, ми не знали, що робити. Так, та йдіть нафіг, типу, це вибір там кожної абсолютно людини. Якщо вам з цим, якщо вам комфортно, якщо ви в безпеці, я за вас дуже радий. І там, я багатьох близьких людей довгий час переконував не повертатися, або багатьох своїх друзів я просив не йти, не мобілізуватися добровольцями. Ну, тобто, прям просив. Тому що я бачу, який внесок вони роблять зараз, або можуть потенційно зробити випадку потреби, і не завжди був впевнений в тому, що їхні там, цінність їхня буде вищою з іншого боку. Ну, тобто, я дуже хочу, щоб ми всі віддовбалися один від одного, кожен один займається. Тобто, mm-hmm. в позитивних взаємодіях треба максимально бути залученими, а якщо десь хочеться когось похейтити, то можна можна якось трошки видихнути. Це, мені здається, дуже виважений і якісний підсумок твоїх роздумів перед нашими двома останніми рубриками. Я відчуваю наступне, що в мене є, знаєш, якби ще стрімлайн, ціла величезна хвиля запитань, і ми її просто в іншому режимі, я думаю, можемо продовжити. Я натхнений максимально тобою. Людина, яка обрала виконувати свою, брати відповідальність, відповідальність, яка звільняє, як ти кажеш, тому що вона дає свободу. При цьому залишаючись хорошою людиною загалом, доброю людиною загалом, енергійною зі своїми електровєніками, атомним двигуном всередині, ти для мене, я не хотів сказати, як взірець того, як можна гнучко, але при цьому дуже чесно ставитися до того, що з тобою відбувається, обирати це і бути з цим окей. Я тобою захоплююсь, Андрію, і я тобі дуже дякую. Я знаю, що тобі це складно приймати, як ти кажеш, але просто знай це і живи з цим. Про прикол про гнучкість, от я відразу наперед просто проговорю, що потім мені в лічку, коли я буду там в якомусь екстрадепресивному стані, мені накидали лінк на це інтерв'ю. Я не знаю, як я це вивіз. Тобто я знаю, як я це зараз вивожу в цей момент. Можливо, просто моя психіка відкладає всі проблемні моменти на потім. Можливо, мене потім розмаже. А може не розмаже. Це таке собі мінне поле. Поки що це я знаю не точно, що я з людьми, я з Ілею Полудьоним, екс-ведучим подкасту «Простими словами», зізвонювався, я кажу, бро, типу, я розумію, що я зараз проживаю якісь там типу досвіди, а я ніфіга не відчуваю, я дивлюсь фільм. До мене відчуття, що я просто включив фільм і просто втикаю його. Все. Скажи мені, будь ласка, як що зі мною можна... все в порядку? Ні, як можна поводити себе так, щоб потім ПТСР уникнути або якійсь м'якшій формі його зловити, бо я прям бачу загрозу. Він каже, ну, бро, ну, типу, тут алгоритму якогось суперзрозумілого, суперчіткого немає, але є дві речі, які я можу тобі сказати. Перша, це історія про те, що статистика на моєму боці і, відповідно, ну, там, якщо я правильно пам'ятаю цифру, то тільки одні з чотирьох людей, які проживають негативні ці всі складні досвіди в такому форматі, буде ПТСР. А по-друге, щоб цього уникнути, треба проговорювати ці досвіди з людьми, які потенційно, на мою думку, або за моїми відчуттями, можуть їх зрозуміти. Тобто, по факту, військові мають з військовим або з людьми, які мають аналогічний досвід, повторювати ці всі мантри про те, а ми стояли там, а було так, а от це було складно, а от шкода того чувака, а от це було смішно, а пам'ятаєш. І це реально те, що може знижувати якийсь рівень напруги, тому що коли ти почутий і тебе є відчуття, що тебе зрозуміли, то, мабуть, воно потенційно якось вирвуть. Я, як мінімум, намагаюся таке робити. І мене досить багато людей оточує, які мають аналогічний досвід. У мене прям якийсь клуб психологічної підтримки є в лічці. І кілька людей, які з моєї тусовки, які воюють, і ми з ними
там переписуємося, а як у тебе справа, як у тебе справа, що у вас нового, а що у вас нового. І в результаті, тобто я розумію, що багато людей проживають аналогічні досвіди, роблять аналогічні вибори, такі чи не такі, як я. Вони з цим якось справляються, хтось краще за мене, хтось гірше за мене. І вони мене розуміють, коли я їм щось говорю, мене від цього дуже, дуже відпускає. Ну і підтримка близьких, звичайно. На завершення дві рубрики – контрбліц і бліц. Будемо з тобою обмеженими в часі. Ти ставиш запитання мені, я щиро відповідаю. Ти впевнений, що ти ухвалив правильне рішення не бути зараз в Україні? Ні, я не впевнений. Дякую за запитання. Бліц, яке місце любові сьогодні у твоєму житті? Це те, за що я тримаюся. Найважливіше. Яке місце віри сьогодні у твоєму житті? Я тричі відчув потребу молитися. І три рази молився за час. Перший раз я дякував. Не зрозумів, почав мені інтуїтивно здалося, що так потрібно. Це не стосується якоїсь конкретної конфесії, це просто мої якісь взаємини світом. Другий раз я просив, щоб вижив мій друг, якому прострелили легені при мені. І третій раз я просив можливості вижити. Яке місце надії у твоєму житті? Вона просто є. А що її підживлює? У мене взагалі немає сумнівів, що все буде добре. Тобто ми живемо, я вірю в те, що ми живемо за найкращим сценарієм з усіх можливих. Все, що відбувається, найжахливіше, що зараз відбувається, частина найкращого сценарію, який можливо, всі інші сценарії гірші, ніж той, який відбувається. Я дуже вірю в те, що ми живемо саме в такому режимі. Що з того, що ти про себе дізнався за 10 місяців, тобі неприємно знати? Не хочеться приймати, але це ти. Я боюся. Що з того, що ти про себе дізнався за ці 10 місяців, для тебе відкриття і тобі радісно від того, що ти це дізнався? Я можу прожити будь-який досвід. Немає досвіду, який неможливо прожити. За що ти можеш бути собі вдячним за ці 10 місяців? Що я, здається, себе не обманюю. Та людина, якою ти стаєш, чи подобається вона тобі? Ні. Ні. З вами був Андрій Баштовий, гість подкасту «Як ти думаєш». Андрію, дякую тобі. Дякую, бро, я тебе обіймаю. Я бліц просто... питання, яке я тобі поставив, це питання, яке я собі постійно ставлю. І я постійно, я, наприклад, не знаю, я розумію, як я вивожу, але я тут, я дивлюсь на своїх близьких, які зараз там, і я розумію, чому вони там, в багатьох випадках. Я не розумію, як вони вивозять. Тобто це піздець, це важко. Я просто, я себе ставлячи там на їхнє місце, я розумію, це можна себе з'їсти просто отак от. Дякую тобі за питання, які особливо за останнє. Я прям... Для мене це важливо, бо це питання, яке я собі не ставив. Дві третини питань, які ти мені поставив, я не ставив їх собі, і для мене це там простір на подумати. І дуже круто, що вони в форматі бліца, тому що мені треба буде це для себе деталізувати і з собою це проговорити.